Зупинити кровопролиття на Донбасі – таку основну місію для себе охарактеризував президент Зеленський минулого тижня. Однак є чимало питань, як це можна зробити. Зокрема, ми часто про це говоримо і у нашій львівській студії проєкту «Говорить Великий Львів». Минулого тижня нам сказали про те, що ми висловлюємо думку лише Львова, і ми прийняли цей виклик. Тож ми сьогодні у нашій студії робимо діалог Сходу та Заходу про те, як зупинити війну на Донбасі і як потім реінтегровувати Донбас в Україну. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик Заходу України. Попри те, що маємо гостей не лише зі Львова, але все ж таки це думка зі Львова, звідси, і ми будемо її чути сьогодні у цій студії. Отже, представляємо наших гостей. Олександр Семченко, політолог з Києва, є сьогодні з нами. Оксана Юринець, вітаємо у нашій студії народного депутата України 8-го скликання. Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання. Остап Дроздов, журналіст, який не потребує зайвого представлення. Тарас Алейко, боєць 8-го батальйону «Арата» Української добровольчої армії. Ще один представник Донбасу у нашій студії – Геннадій Борисичев, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Доброго вечора. Чекаємо, що до нас ще доєднається Андрій Гергерт. Протягом ефіру доїжджає до нашої студії. Ну і пані Ірину Фаріон представимо, також народного депутата України 7-го скликання. Це Українське об'єднання «Свобода». Також говоримо про те, що під час програми ви у соцмережах, хто нас дивиться, може активно коментувати та задавати запитання нашим учасникам. І, власне, наша журналістка буде відповідати за те, щоб ці запитання ваші передати нашій студії. Слово людині, що відповідає за соцмережі. Дякую, що ви нас дивитеся, адже за нашою перекличкою програму «Говорить Великий Львів» дивляться не тільки в Україні, а й за кордоном. І наш минулий ефір переглянуло більше 2 мільйонів людей. Ця цифра вражає. Дякуємо вам за довіру. Нагадаю, що ви можете писати в наших офіційних соцмережах запитання до наших гостей, а також коментувати враження та емоції від почутого. Залишайтеся з нами, буде мега цікаво. Ну і тепер два слова перед тим, як ми розпочнемо нашу дискусію про те, чому саме такий формат стався у нашій програмі і стається сьогодні. Минулого тижня у нас на скайп включені був гість сьогоднішньої нашої студії Геннадій Борисичев, який сказав про те, що наша програма є дещо однобоку, я не цитую точно вас, і вона висловлює думку лише людей Заходу України і запропонував, що ви разом з друзями зможете приїхати в наш ефір та поговорити про те, яким чином Україна має існувати з Донбасом, і Донбас має повертатися в частину України. Тож ми погодились на цю історію, ви з собою привезли політолога, який також буде відстоювати, я так розумію, думку Донбасу, Олександр Семченко, ми вас вже представили. Враховуючи непросту ситуацію в сьогоднішнім нашим ефіром, я одразу вам скажу, що дуже багато правоохоронних органів зараз слідкують за нашим ефіром. Я хочу усім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру нагадати 2 статті Кримінального кодексу України, стаття 110 та стаття 109, зокрема, 109 стаття, це вона говорить про дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. 110 стаття, це посягання на територіальну цільність і недоторканність України. Не будемо цитувати все, що знаходиться в тих статтях, але просимо всіх наших гостей сьогодні дотримуватись закону України. В тому числі. Давайте дамо слово. Я бачу, що Олександр Семченко, політолог, має слово. Але, знаєте, продовжуючи вашу тему, хотів би два технічних... Дякуємо за вашу українську мову одразу. Так, хотів би два технічних питання освітити. Тобто нам попросили нас, щоб ми спілкувалися українською мовою. Це не дуже зручно для мене. Українська мова для мене не є рідною. Українська мова не є мовою моєго повсякденного спілкування. Ну, так сталося. Я виріс в іншій країні. Але я приїхав сюди не для того, щоб творити тут конфлікти. Я приїхав для того, щоб спробувати налагодити тут діалог. Тому я вирішив для себе, при тому, що з 2014 року вирішив для себе, що я не буду спілкуватися українською мовою публічно, але вирішив для того, що для тут, для того, щоб творити діалог, для того, щоб творити мир, я буду спілкуватися українською мовою. Але в мене є одна пропозиція, умова. Я нагадаю, тут є пані професор, пані доктор філологічних наук Ірина Фаріон, вона підтвердить мої слова, що українська мова – це мова Котляревського, це мова Шевченка, це мова Полтавщини і Черкащини. Правильно, пані Ірина? Українська мова – синтез південно-західних і північних говорів. І синтез тих південно-західних говорів із північними говорами винишилися свого часу, а саме в часи Козаччини, на Центральній Україні,
і подарували Україні сьогодні новий стандарт української літературної мови. Але підкреслюю, це новий стандарт нової української літературної мови виріс на основі синтезу південно-західного діалекту і північного. Зрозуміло. Але якщо казати сьогодні, це мова Котляревського, так? Це не просто мова Котляревського, це мова Маркіяна Шашкевича також. Це мова Могильницького, тобто, також. Це мова Івана Полюя також. І це мова Івана Франка також. Я про що це кажу? Мова Стуса і Сосюри також. Я про що кажу? Ну, да, дякую за Сосюру, тим більше уроджений Донецької області. Я про що кажу? Я буду говорити українською мовою, і, мабуть, що, ну, це Геннадій, це його вже рішення, говорити українською мовою до тих пір, поки в тут студії звучить виключно українська мова. Тобто, якщо хтось з тут присутніх порушить це право. Неважливо, це будуть русизми, германізми, там, паланізми. Неважливо. Я тоді буду себе вважати вільним і перейду на ту мову, на якій мені дійсно зручніше буде викладати свої думки. Це перше. І друге технічне зауваження. Я, наскільки пам'ятаю, минулий ефір, то Геннадій Борисович, він сказав про те, що з ним прийдуть двоє друзів. І з ним дійсно приїхало двоє друзів. Ну, тут краще, мабуть, що цю ситуацію викладить Геннадій, тому що від першого лиця він вів переговори. Перед тим, як ми дамо слово пану Геннадію, пан Олександр, я хочу вам сказати, що я дивився дуже багато ваших блогів, так, і я, чесно кажучи, доволі подивований тим, як ви гарно володієте українською мовою. Я буду радий чути українську мову і ваших блогів. Ви знаєте, вибачте, я не знаю, як вас звати. Віталій. Віталій, ви знаєте, в 95-му році я тоді ще був школярем, в 11 класі навчався, і люди були подивовані в журі Всеукраїнської олімпіади з історії, що хлопець з Донецька переміг в цій олімпіаді. Ви взагалі багато чого не знаєте про Донецьк і про людей з Донецька. Сьогодні поговоримо. Так от зараз маємо нагоду це все чути. Будемо про все говорити, давайте входити в нашу тему, будемо говорити. Можна, Геннадій, є ще зауваження? Давайте останні зауваження. Ви хочете надати слово Геннадію? Я думаю, що ми його надамо обов'язково. Ні, от дуже важливо. Зараз. Я тимчасово перейду на російську мову, тому що коли ми домовлялись, я спілкувався з вами тоді по скайп-конференції на російській мові. Мені так набагато легше буде висловити свою думку. Ви дійсно согласились на те, що я привезу з собою двох спікерів, товариші, які непосредственно создадуть определенний дискус і конкуренцію в ефірі. Когда я предложил Дмитра Васильца, чтобы его пригласили, мне сказали, что у него, мне лично сказали, что у него какой-то не такой бэкграунд, и что по неизвестным причинам вы его не можете пригласить в студию. Так как он заранее уже отменил все планы, я его попросил, он сейчас в этой находится студии. Мне просто интересно узнать, какой конкретно бэкграунд у Васильца именно плохой, если по нем нет приговора суда, вступившего в законную силу, а вы знаете, у нас презумпция невиновности. И второй вариант – может быть, после того, как вы скажете, какой у него плохой бэкграунд, на который общество может плохо среагировать, мы у именно Дмитрия Васильца попросим его пояснения, чтобы наконец-то именно во Львове, именно на вашу аудиторию рассчитана передача. Пане Геннадій, чтобы расставить точки над «и». Так. Может быть, мы ошибаемся в его плохом бэкграунде. Может, человек на самом деле нам пояснит, в том числе и мне. Дивіться, перше, кого ви запросили, і також, я думаю, ви не будете з цим сперечатися, ви запросили пана Чаплигу, ми його погодили, потім ви в останній момент змінили на пана Васильця. Ми сказали, що, на жаль, ми вже його не можемо запросити. І, зокрема, про цю справу, про яку ви говорили, це також бекграунд, так? Це є в його історії. Дивіться, я знаю про те, що ви сказали нашому гостьовому редактору, про те, що ви будете нас це просити. В нас оце одне вільне місце заплановане для Андрія Гердита, це бійця червня, з позивним червня. Він в будь-який момент приїде. Але я хочу вам сказати, враховуючи, що ми поважаємо свободу слова, зараз я прошу наших режисерів і нашу технічну службу знайти можливість включитися з наших кулуарів, нашого журналіста, разом з вашим гостем, для того, аби не було такої ситуації, що людина приїхала і не змогла сказати. Він висловить те, що він хотів приїхати. Таке вас влаштовує? А я прошу знайти компроміс. Та, долучити, ми шукаємо компроміс. Та, долучити дивіться. До студії Васильця, доки приїде інший комбат долучимо, і прийме віртуально. Участь. Дивіться, давайте все-таки ми спробуємо це долучити. Я от, бачите, попросив нашу технічну службу, хоча ми до цього не готувалися. Я дуже дякую. Я думаю, давайте послухаємо Вадима Пристайка, міністра закордонних справ України, про те, як він говорить про ситуацію на Сході, як можна завершити війну, а потім будемо обговорювати. Будь ласка, синхрон.
Що ця формула Штайнмайєра була придумана і погоджена цим урядом, ми просто, на відміну від попереднього уряду, виконуємо те, на що Україна вже погодилась. Це болючий компроміс, ми знаємо, ми чуємо кожне слово сказане проти цього, але разом з тим ми все ж таки сподіваємось про те, що можна піти цим шляхом, не заходячи далеко так, щоб не зашкодити нашому суверенітету, територіальній цілісності більше, ніж воно вже зараз є. Як зробити так, щоб Україна не була звинувачена в зриві цих домовленостей, треба бути чесним просто перед собою і своїм народом. Якщо ми щось домовляємось, то наскільки би болючим не було це рішення, ми маємо чесно сказати своєму народу. Це шлях до миру, який наступить в майбутньому. Якщо для народу це прийнятна ціна, ми це робимо. Якщо ні, ми маємо знати, наприклад, я говорив вже, звертався до наших депутатів, якщо вони серйозно до цього ставляться, тоді ми забираємо третину нашого бюджету із пенсій, зарплат, медичне страхування, переводимо це в мобілізацію в нашу армію і намагаємося захистити себе без мирного процесу. Ці опції всі перед українським народом, але уряд має обов'язок вибрати і запропонувати найкраще з цих рішень. Отже, фактично, зараз влада почала говорити про те, що повинна бути якась ціна за Донбас. І за мир, і за ті умови, на які ми пішли. Остап Дроздов, хочеться вам надати слово. Слухаючи оці заяви міністра закордонних справ, які у вас думки виникають? Ви знаєте, я взагалі засік, хвилин вже 7 іде чи 8 наша програма. І я відчув себе якимось таким заручником, якого літак захопили два терористи і починають виставляти якісь умови. Я взагалі цього не розумію. Запросили вас, сіли і спілкуєтеся, як нормальні люди. Якщо не подобається, Фейсбук в зуби і пишіть скарги туди. Слухайте, давайте підходити до медійних майданчиків не як до якихось бартерних переговорних, а до медійних майданчиків, де є публічна сфера, а отже українська мова там не є вашим снісхождєнієм, а вашим прямим абсолютно обов'язком. Я можу переходити на російський язик, да? Тому що було употреблено російське слово. Я вжив вашу мову, тому, будь ласка, да, я об этом говорив. Я з вами не буду в цьому сперечатися. Стосовно цього, що я почув, насправді от і перший пасаж, і другий з тим нашим міністром цілим, він об'єднаний, власне, темою шантажу. Я взагалі живу в країні, де мене шантажують кожний день або три рази в день. От якщо ви на це не підете, то ми вам тут вріжемо. Якщо ви на це не підете, то ми там з вами те. Слухайте, ну скільки вже можна оце, ну, на це вестися? Для мене вся та еліта, і зокрема цей президент, це є президент кишково-шлункових трактів з правом вибору. Їх не цікавлять жодні ціннісні порядки денні. Їм треба просто з ними говорити мовою холодильника, мовою того, скільки ти будеш завтра мати ковбаси, скільки буде коштувати кілограм гречки, і цим підмінювати зовсім, ну, речі, які не монетизуються. Тому що я ж кажу, от коли кишково-шлунковий тракт чує лише воркіт свого власного кишечника, вибачте за такі метафори. А є при тому якісь поняття, які я відношу до немонетизованих. Це, наприклад, поняття честь. І війна, і мир – це є теми не монетизації третини пенсій, а це питання абсолютно вже, ну, такого ціннісного порядку. Тому я, ну, чесно кажучи, ну, от я не можу себе стримувати в своїй вже цензурній лексиці, тому що в мене зараз, ну, направді, роздирають почуття. Якщо він хоче говорити з кишківниками, він це сказав для свого виборця, якого нічого не цікавить. Його цікавить тільки поїсти, попити, подумати про свій добробут і, в принципі, подивитися телевізор. Він для свого виборця сказав, що якщо, будь ласка, не буде миру, то ви, значить, на третину втратите у своєму холодильнику. Останнє, що я скажу, це вони дуже хитро роблять. Я це тоді був ще маленький, але я зараз з ретроспективи дивлюся. Те саме вони, оці нащадки кагебістів і окупантів 20-го століття, зробили в 91-му році. Вони Україну прив'язали до бідності. Вони всій країні сказали, що для вас незалежна Україна – це є розруха, це є порослі бур'янами поля, це є забиті фанерами розкрадені там заводи і так далі. Вони підмінили поняття, вони свою власну незалежність прирівняли до того, що так, ти будеш незалежним, але ти будеш лише незалежним як бідняк. І твоя гордо розправлена там спина буде спиною бідної людини, а не заможної. Вони зробили це тоді. І вони зараз, це вже їхні внуки, вони трошки позеленіли, віддічедалізувалися, вивчили, можливо, там дві мови. Але вони роблять ту саму підміну понять. Вони мою країну прирівнюють до
того, що можна там оцифрувати в пенсію і так далі. Це абсолютно є несправедливо. Якщо можна слово пану Лапіну, а потім, пане Геннадію, ми вам також дамо слово, ми бачимо. От ця заява Пристайка, як вона вам? Що, на які думки вона вас надихає? Вона, з одного боку, вона доволі войовнича, якщо з якого боку подивитися? Дивіться, ну, перш за все, ціль, яку переслідує, на мою думку, ціль, яку переслідував пан Пристайко, це спровокувати конфлікт, внутрішній конфлікт. Ну, команда Зеленського, вона анонсувала, що вони будуть інакші, вони будуть намагатися зшити країну. Зшити в контексті схід, захід, ну, щоб не було в нас там якихось розбіжностей. Але тим не менше, вони заклали цією заявою якраз таки не територіальним признаками внутрішній конфлікт в державі, а соціальним признаком. Причому дуже так, знаєте, ну, я вважаю це підло, тому що протиставляти військових пенсіонерам, ну, це є таке, знаєте, мерзенне відчуття у мене особисто. У себе на сторінці в Фейсбуці, можливо, я написав більш жорстко, ніж нам пропонують вибрати жерти замість гідності. Я не погоджуюсь з тим. Ви знаєте, в 2014 році, коли я йшов добровольцем в батальйон «Айдар», я дуже добре пам'ятаю, звідки я пішов. Ну, незважаючи там ще саме собою те, що зрозуміло, це Майдан, але я працював 17 років адвокатом в кримінальних процесах. І, в принципі, був досить, ну, нормально забезпеченою людиною. Ми йшли на Майдан, ми йшли на війну не за жерти. Ну, от просто, ми йшли за те, щоб було таке почуття, як гідність і незалежність. І ми лише в 2014 році почали її виборювати, як сказав один з героїв фільму «Кіборги». Ми тільки зараз її виборюємо, бо вона якось нашим батькам дісталася так трошки легше, бо без крові. І думали, знаєте, як то кажуть в Росії, що аби не було війни. Переводити, я думаю, що як то бабцю через дорогу нам не потрібно буде. От, і всі розуміють, про що я маю на увазі на всіх мовах, в тому числі на російській. Так от, ще на що хотів би звернути увагу. Крім цього протиставляння військових пенсіонерам чи іншим незахищеним верствам населення, нам говорять відверту брехню. Я вам поясню, що я маю на увазі. Ми 5 років з босої обідраної армії робили сьогоднішні Збройні Сили України. Ми залишили в спадщину сьогоднішній владі стабілізований фронт. Панове, вас не падають сьогодні один за одним міста і села, на яких піднімаються прапори ДНР, ЛНР, ОРДЛО і Росії. Сьогодні є стабілізований фронт. І маючи в цій ситуації, вперше держава показала якісь там показники приросту, там, доходів і так далі, сьогодні робити таке протиставляння в той же час, за однією рукою кажуть, що нам прийдеться затягнути паски пенсіонерам, в той же час з Збройних сил України, вибачте за сленг, слямзили 28 мільярдів. Причому їх взяли і перевели на структуру, яка зветься РНБО, ну, назва-то хороша, але там це не є структура, яка має право робити закупівлі, яка є розпорядником коштів, яка може оголошувати тендери. Там працює, там 50 чоловік можуть купити олівці, папір і друкарську машинку замість комп'ютера, чи навпаки, комп'ютер замість друкарської машинки. Тобто туди вивели з оборонного середовища 28 мільярдів, тим самим підставивши вашого президента. Чому? Тому що хто буде візувати рішення РНБО про ці гроші, куди їх буде потрачено? Буде візувати президент. Знову ж таки, на сьогоднішній день ми отримали, ну, можливо, трошки відхожу від теми Пристайка, але це загальна позиція. Нас тестують на терпимість. Спочатку Богдан виходить, каже, регіональний язик для Донбаса. Цитата, класика. Починається в суспільстві такий, знаєте, ну, незрозуміло, як то так, не може бути регіональною мовою та чи інша мова, якщо вона в будь-якій державі є офіційною державною мовою. Це не має тоді статусу такого мати вона. Тим не менше, ну, побачили, що суспільство збурюється, і так, знаєте, ну, то це його особиста позиція, він її на кухні, виявляється, висловив, а не перед мікрофонами біля адміністрації президента. Далі ми отримуємо іншу таку, знаєте, цитату, яка сьогодні говорить про те, що є формули Штайнмайєра не буде, є формула Зеленського. Ми це почули на Ялтинській конференції. Тим не менше, суспільство обурилося, почули, ну, вроді би, як то вже все пройшло. Знову ж таки, нам ту формулу Штайнмайєра впихують і ще й підписують, говорячи, ну, так це ще в 16-му році про неї говорили. Ну, почекайте, любі, друзі, ну, її ж в 16-му році ніхто не підписував.
І далі нам продовжують розповідати про таку негативну спадщину, що ми є бідні, що нам треба забрати або на війну дати, або пенсіонерам дати. В той же час, другою рукою, скорочуючи видатки на соціальні виплати, скорочуючи видатки на субсидії, скорочуючи видатки на охорону здоров'я і на освіту. Є, читаємо закон про бюджет, перше читання, яке зараз зареєстроване в парламенті. Це відверта брехня і маніпуляція. Не треба тестувати терпимість людей. Люди в нас не дурні, вони є розумні, я закінчую думку. Я розумію, що, можливо, багатьох обманули і вийшло так, що в нас 73% трошки розумніших, ніж інші. Але тим не менше, я сьогодні не бачу на Фейсбуці аватарок Зе-команда. Вони пропали. Геннадій Борисович, до вас запитання як до голови громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих. До вас запитання як і до голови громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Та людина, яка є з Донецька, мабуть, має там друзів, знайомих, які мешкають в Донецьку. Так. Як ви сприйняли, можливо, як в Донецьку сприйняли останні заяви і оцю заяву Пристайка, про яку ми зараз дискутуємо? Спочатку я хочу відреагувати на вислів пана Дроздова. І який саме, бо в мене їх багато було. Я зараз спочатку, я по пунктам зараз це відповім. Я попросив, якщо він вже говорить о честі, ну, о честі і достоинстві, я би йому порекомендував воздержатися і підняти уровень нашої дискусії до того, щоб ми не опускались до і не переходили на личності. Це, во-первых. Во-вторых, коли він образований, можна особисто. Не перебивайте мене, пожалуйста. Говорить по темі, а не про мене. Я не є темою нашої програми. Я маю право відповісти на ваш тезис відносно себе. Поэтому, когда человек образованный, вы образованный человек, знаете, что террористами нельзя называть людей до тех пор, пока не будет приговора суда, вступившего в законную силу. Вот. Поэтому я вас прошу, пожалуйста, давайте вернем уровень дискуссии на интеллигентный уровень, и вы будете демонстрировать свою образованность, а не пытаться вывести нас на какие-то эмоции. Вот предыдущий спикер до меня высказал свою позицию. Я со многим, может быть, не согласен, но он высказал ее тактично, правильно, ну, как бы, и достойно. Поэтому я вас прошу не опускаться до такого уровня ниже плинтуса. А якщо я вас щось попрошу, ви це зробите? Смотря що ви попросите. Ну, та я вже зрозумів. Якщо це буде в рамках цивілізованого спілкування, я це зроблю. Якщо це не буде в рамках цивілізованого спілкування, я це робити не буду. Ну, у вас просто різні уяви про рамки і про цивілізоване спілкування. Ну, це ж мої рамки. Ну, та все, окей. Пане Геннадію, давайте ви будете відповідати на запитання, тому що ну, я от намагаюся бути дуже такою відстороненою від того всього, що відбувається. Ви тут свої правила дякую вибудовуєте, спілкуєтесь, пропонуємо, одному слово видаєте. Пропонуємо. І я це все ну, якби, приймаю. Погодити. Приймаю. Не можете говорити українською? Справді, не можете, не вдається вам? Говоріть російською. Дякую. Ви обіцяли, що будете українською, говоріть українською. Це наша позиція, наш телеканал мовить українською у Львові. У Львові живуть україномовні люди. Ми працюємо для своєї аудиторії, це зрозуміло. Те, що нас дивляться в Києві, в інших областях, за кордоном, ми це цінуємо. Але в нас є наша пряма аудиторія, на яку розрахований наш продукт. І в цьому нас звинувачувати, напевно, ви також не можете. Тому, будь ласка, ведемо дискусію по темі, говоримо на тему того, як нам повертати Донбас, як нам виходити з ситуації, яка склалася, чи рухатися за формулою Штайнмайєра, що пропонує влада, чи не рухатися. Є безліч тем. Давайте почуємо одне одного, а не будемо зразу починати якісь от такі дискусії просто на особистісному рівні. Давайте, у нас є ще також в студії люди, які готові доєднатися, у нас є переселенці з Донбасу. Назвіться, хто ви є і, будь ласка. Я переселенка з Луганської області, дружина переселенця, пенсіонера, до речі, учасника АТО, ветерана. І я дуже би хотіла, щоб більше ми не поверталися до цієї теми мовної. Я дуже би хотіла, я і російську розумію, але не хочу її розуміти на даний час. І спілкуюсь українською мовою, і так, як ми запрошені сюди як гості, я дуже би хотіла би звернутися. Ви ж відомі люди. Публічні котрі персони. Так, публічні персони. Будь ласка, російською мовою спілкуйтесь з себе вдома. Будь ласка, російською мовою спілкуйтеся на вулиці, там десь між собою, з ким ви хочете. Але я дуже хочу чути у Львові українську мову. Я її хочу чути по всій Україні. І я рахую, що це державна мова. І коли переселенка з Луганська це просить, мій чоловік
заплатив здоров'ям за це, щоб Україна була українською. Дякую. Пане Геннадій, відреагуйте, будь ласка, і продовжіть свою думку вже без претензій до гостей нашої студії. Дуже вас прошу. Ніяких претензій немає, я просто відповів на ті слова, які сказав пан Дроздов. Я це мав зробити. Щодо вислову Пристайка, тобто я можу сказати, що він сказав про реальність. Якщо ми хочемо війни, то ми повинні цю війну, за цю війну платити грошима. И жизнями людей. Поэтому он сказал реальность. Да, была, я согласен с предыдущим спикером, была некая манипуляция. Что действительно, если сравнивать с пенсионерами, это немножко как бы неправильно. Это действительно манипуляция. Но он сказал реальные вещи. Если мы вступаем в прямую войну, а не просто прикрываем войну АТО и пытаемся дальше обманывать самих себя, называя войну АТО. Это же не АТО никакое. Никогда, когда работает артиллерия с двух сторон и столько погибает людей, никакого АТО не может быть. Звучай. Поэтому он сказал простыми словами, ребята, если вы готовы умирать и платить за это треть государственного бюджета, минимум, давайте воевать. Если вы не готовы, давайте думать, как мирно решать этот вопрос. Все. Ирина Фаріон мала репліку, будь ласка. У мене не репліка, у мене так трошки розлогіше. Можна? Будь ласка. Можна трошки розлогіше на тему того, що сказав Пристайко. Але спочатку на теми мови. Я щиро дякую пані з Луганська, яка розставила належні акценти, панове. Але є ще така річ, як законодавче поле мови. Тобто, чи могли би ми сьогодні виставити із цієї зали публічного простору людину, яка нехтує державним статусом української мови в контексті того законодавчого поля, яке у нас діє? На жаль, ні. Чому? Тому що депутати попереднього скликання проголосували за дуже дивний мовний закон, який вони розпіарили як своє неймовірно велике досягнення, а насправді цей закон у значній частині статей просто нас, українців, посилає. Посилає в інші закони. І якщо дивитися, яка мова має панувати в публічному просторі, як про це слушно говорила пані з Луганська, то насправді маємо серйозну проблему у нашому законодавчому полі. Тому що мовний закон каже, що треба дивитися у закон про радіо і телебачення. Коли ми розгортаємо закон про радіо і телебачення, то натрапляємо на 10 статтю пункт 7. Відповідно до 10 статті пункту 7, журналіст зобов'язаний говорити, звісно, що державною мовою. Натомість гість, який запрошений на передачу, може говорити мовою, якою завгодно, панове. Це такий закон проголосували депутати 8-го скликання, який вони нам тут так часто... Колісніченка, Ківалова, перепрошую. Я розумію, який вони так часто нам тут в цій студії розповідали, що це величезне благо. Тобто закладено цей конфлікт, який у нас неминуче виник, і він завжди буде виникати, але ми не можемо його виконати у законодавчому полі. Отже, роблю висновок. Якщо закони неефективні, а це абсолютно неефективні закони, то тоді вони смішні. Але чомусь нам з тих законів не смішно, а нам страшно. Бо годі собі уявити, що хтось прийшов на польське телебачення і говорить там німецькою мовою. Чи годі собі уявити, що приїхала Фаріон, це зі сфери фантастики, на московське телебачення, і там на московському телебаченні говорить українською мовою. Натомість в Україні ми можемо себе уявити, позаяк у нас панує абсолютно гібридно-ліберальна модель у всіх сферах буття. А тепер на тему Пристайка. Можна? А тепер ставимо три крапки, йдемо на коротку рекламу, повертаємося от з теми Пристайка і з вашого коментаря почнемо. Залишаємося у соцмережах онлайн, тому будьте з нами і за кілька хвилин ми повернемося. Дякуємо вам, що ви дивитеся нас у соцмережах, активно коментуєте. Для наших глядачів питання мови дуже болюче. І є дуже багато запитань, як не дивно, не до наших гостей зараз, а до пані Ірини. Я намагаюся до вас підійти.
до пані Ірини Пасевич. Пані Ірино, я вас вітаю, глядачі вам дякують за те, що ви говорите українською і питаються у вас, як ви, як жителька Луганська, бачите ситуацію, коли можна буде повернутися додому в український Луганськ? В український Луганськ, я рахую його, що він завжди був, є і буде українським. До речі, тут також з Луганська наш колега, побратим. І справа в тому, що я, на мою думку, коли можна повернутися туди, коли ми прийдемо туди з перемогою, з нашим українським прапором і на наших українських, з нашими українськими законами, а не з якимись там фейковими законами ЛНРи, ДНРи і тому подібному. Тільки так, тільки вперед. Ось ми, ви кажете, я бачу вас на шевроні Донбас, Україна, Збройні Сили. Скажіть, як вас звати? Давай. Артем, я теж з Луганська. І я приєднуюсь до Ірини. У нас є тільки один варіант – повернутися з Збройними Силами України, Національною гвардією, провести всю процедуру деокупації тих територій. По-іншому можливості нема. Це буде просто гангрена на тлі України. От є ще пан Тимур, ми з вами спілкувалися перед ефіром, ви сьогодні зранку буквально повернулися зі Сходу. Чи готові наші українські жителі Луганська та Донецька відпустити наших військових на так зване розведення? Ну, насправді ми вдвох повернулися сьогодні зранку, в 6-й годині прибули до Львова. І щодо, чи готові, звичайно, що ні. Люди не розуміють, що відбувається в країні, і вони просто перелякані. Дякуємо вам. Ми тут бачимо, що є в нашій студії Василець Дмитро. Ми вас вітаємо. І в мене до вас зразу перше запитання. Якою мовою зі мною спілкуватиметесь? Я думаю, що буду на русском. Тому що це буде, мабуть, чесно, з учетом того, що я хотів би Київ представити і от сказати за Донбас. Ну, Київ – україномовне місто, столиця української держави. Кажеться. Це столиця української держави. Там, ну, більшість людей розмовляють на русском, це очевидно. Ну, це якщо от не врати. Поэтому от такий формат. Ну, у мене до вас коротке запитання. Ви є на сайті «Миротворець», багато говорять і звинувачують вас в сепаратизм. Як ви до цього ставитесь? Я думаю, що це має вирішити суд, з учетом того, що моє діло розвалилось фактично в суді, тому що всім стало очевидно, що це діло фейкове, і це діло сфабрикували СБУ, щоб якимось образом пресечь мою журналістську діяльність. Поэтому это второстепенный на самом деле вопрос. Я приехал сюда для того, чтобы в первую очередь поговорить о том, как достичь мира на Донбассе, чтобы на нашей земле не лилась кровь и чтобы как-то эту ситуацию регулировать. Я надеялся, и мне так друзья мои объяснили, что это будет дискуссия. Но с учетом того, что время ограничено, я понимаю, что дискуссии не будет. И поэтому я хотел пройтись по главным основным тезисам, которые я хотел бы здесь озвучить. Первое, это нужно четко понимать, что на неподконтрольной территории, со стороны неподконтрольной территории, как бы кто ни хотел что рассказывать, но 90% тех, кто держит оружие в руках, это граждане Украины. И если ВСУ стреляют в ту сторону, в 90% случаях это они стреляют в граждан Украины. И можно... Я прошу вибачення, ми мусимо закінчувати. Можна, але вони порушують закони України, розумієте? І це суверенітет України. Я прошу вибачення, ми переходимо до прямого ефіру і з вами одразу же потім в рекламі поговоримо. В рекламі з вами ще поспілкуємося, переходимо до прямого ефіру. Говорить Великий Львів, ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. Пані Ірина Фаріон завершила першу частину нашої програми розмовами про мову. І другу частину ми розпочнемо з доволі цікавого соціологічного опитування Центру Разумкова серед 2015 респондентів, статистична похибка 2,3%. А питання було таке. Надання російській мові статусу другої державної. Так, відповіло 29,5%. Ні, 56%. Більшість проти надання російської мови статусу.
статусу другої державної. І я розумію, що я цим питанням буду провокувати вас, пан Олександр Семченко. Ви, якби вас питали, я не знаю, чи ви попали в це опитування, ви до якої частини українців належите? Ну, до меншості чи до більшості? Тому що зараз, ну, знаєте, тут казати про меншість і про більшість неправильно, знаєте чому? Тому що тут повинно стати ще дві зірочки, і написано, що опитування не проводилось на території АРК Крим і не проводилось на території Донецької і Луганської області, ну, принаймні тих от регіонів, які не контролюються Києвом. А це приблизно 7 мільйонів людей. І це, ну, щоб ви зрозуміли масштаб цієї цифри, «Слуга народу», який там має більшість в Верховній Раді, каже, монобільшість, це всього 6 мільйонів виборців. До речі, от тут до мене хтось кивав, там, мабуть, що ви, я не пам'ятаю, що... А, от ви, да, пане Ігоре, ви казали, там, на мене, ваш президент. Я до Зеленського відношусь, мабуть, що так же, також, як і ви. Я казав, ваш президент? Ну, можливо, я зрозумів. Тобто, так ось, значить, тут не врахували. А, звичайно, відповідаючи на це питання, просто виходячи з своєї принципової позиції, яка в мене сформувалась в 2014 році, коли на мене стали давити, я відповів би так. Я за те, щоб російська мова була другою державною. Але моя позиція би до 2014 року, вона була трохи іншою. Самі винні. Додавили. Пане Юринець. Ірина Фаріон, ми обіцяли ще завершити. Так, дуже дякую. Знаєте, ті студії, я пригадую, червень, була вільною і англійська мова. Делегацію НАТО, правда, на українську мову, так, як і тут були, сиділи президент асамблеї НАТО і Меделін Мун, і Девід Гобс, і Рейнел Андрійчук. Їм синхронно перекладали, але тут цей формат, він точно виходить за межі якоїсь окремої регіону чи території. І знаю, як наскільки потім поширювали ідеологи Запорєбріка, власне, цю передачу і нарізали її окремими шматками. А якщо говорити про історію України і її мови, то, знаєте, коли Ярослав Мудрий видавав своїх доньок, і вони ставали королевами Франції, наприклад, чи Норвегії, то тоді Московії ще навіть не було, там було болото. А тільки в 1721 році, коли вони від Київської Русі вкрали цю частинку і назвалися Росією, я не знаю, чи я би хотіла називатися і, будучи українцем, мати у цю вкрадену назву території, яка з'явилася вже далеко після Київської Русі. Що стосується пана Пристайка, то скажу вам відверто, мені дивно це чути, тому що знаю цю людину з кінця 17-го року, 18-го року, коли він на парламентській асамблеї НАТО осінній в Бухаресті допомагав нам відстоювати право приймати в Києві парламентську асамблею. В 2020 році вперше в історії НАТО і України це відбудеться. І для мене було дивним оці заяви сьогодні. Скажу вам відверто, не знаю, що стається, коли людина отримує якусь іншу посаду. І скажу вам, нам як депутатам абсолютно не заважало будувати армію, не забираючи ані в пенсіонерів, ані в інших категорії населення, тоді кошти, коли не було взагалі армії. І сьогодні, коли так маніпулювати, це однозначно провокувати внутрішньо в країні певні дискусії, які не мають місця. Тому що вперше... За останні 5 років приріст ВВП за перший квартал цього року дав достатньо вагомі цифри для того, аби зберегти на рівні тих відсотків фінансування сьогодні Збройних сил, які необхідні для того, аби стримувати цю війну. Окрім того, Україна не жертва. Україна сьогодні контриб'ютор безпеки для Європи і країн-членів НАТО. І знову ж таки, буду говорити тим, чим я сьогодні живу, і повернувшись тільки день тому з парламентської асамблеї з Лондону, де чітко ці питання дискутувалися, які стосуються сьогодні в Україні, форматів різних спеціальних формул, так званих, чи планів. Ви знаєте, ми навчилися читати і те, що, бо добре розуміючи ворога, треба читати і те, що пропонує Сурков, і доктрину Герасимова, і Дугіна, щоб розуміти, що інколи навіть у студіях можуть реалізуватися певні плани спеціальні для того, аби сьогодні заводити на манівці або певною чином випрацьовувати сценарії. На жаль, ми повинні цьому протистояти і вести цю інформаційну політику належним чином. Тарас Єлейко, сьогодні ще ви не говорили, ну тут ми почали і про мову говорити, і зрештою лишився ще Пристайко, його заява. Ви як військовий, так, і людина, яка воює, як ви можете сприймати цю заяву? Ну і друге, ставлення до опитування щодо державної і недержавної мови, яка має бути? Ну, гаразд, почну з питання мови. Хоча цікава тема заяви Пристайка. Я колегам, які до нас приїхали в гості, скажу так, що до 17 років я на вулиці був російськомовним, тут у Львові. І тільки
90-му році, коли поступив в інститут і був гарний вчитель історії, він показав книжку Ореста Субтельного «Історія України» Крип'якевича. Тільки ми тоді зрозуміли цю історію панування Російської імперії, боротьбу з українською мовою і русифікації українського народу і винищення. І ви знаєте, я не дивуюся, ви виросли в тому середовищі, воно для вас звичне, воно для вас зрозуміле. Тільки питання в тому є, можливо, я би таким самим виріс в Донецьку. Не знаю, наскільки би змінилася моя свідомість, наскільки я би вивчив українську мову. Я не знаю. Але бачучи, що відбувалося, а ми отримували, знову ж ми говоримо навіть там про мир, так, про домовленості, воно все переплетено. Бо згадаємо хоч трішки історії. 1920 рік, і більшовики принесли українцям мир. Вони сказали, ми вам мир даємо, хлопці, даємо вам мир. А селяни, ми вам даємо землю, вам тут хліб буде. Декрет про мир. Три декрети. Серед них перший декрет про мир, про землю і про орфографію. А це мова. Вірно. І українці перестали боротися. Тобто вони відреагували шлунком. Кажуть, класно, ми отримуємо спокій. Раз, це добре. Нас годують. Це два. А отримали Голодомор. І отримали Голодомор. І ми отримали 7 мільйонів українців. І, на жаль, ті українці, які загинули якраз на Донбасі, їх змінили інші люди з іншою ментальністю. І ментальність, звичайно, змінити її важко. Можливо, вам складно, я не знаю вашого коріння, так, не знаю вашої історії, і це мене якби там не дуже цікавить. Але якщо ви вважаєте себе українцем, ви кажете, що я люблю цю державу, я люблю свій Донецьк, я хочу до нього повернутися, я є патріотом своєї Донеччини, то питання, просто ви патріотом якої Донеччини є? Української чи ось цієї гібридної, яка вона зараз? Знову ж таки, вибачте, не особисте, але якби для розуміння. Ви минулого разу казали, що у вас там є нерухомість, тобто у вас є будинок, і вам дуже прикро, що ви 5 років поневіряєтеся і не можете жити вдома. Так. І це теж дуже якби розуміється. Я вас цілком розумію. Я би теж дуже важко це переживав, що я не можу повернутися додому. Але в мене є якби питання. От почалась війна. Я розумію, Ігор, чого він йде на війну? Значить, перше питання, що прийшов ворог на мою територію, я її маю захищати. Це якби є обов'язок. Друге питання, що цей ворог дозволяє собі на території моєї землі робити, що хоче, і це загроза моїй державі. І третє питання є особистісне, що цей ворог може дійти до мого дому, забрати в мене дім, і я повинен захистити свою якби родину. Тому, коли хочеш захистити свій дім, напевно, ви офіцер запасу. Так. Як офіцер запасу, як військовозобов'язаний, в мене якби то питання є, ви робили зусилля захистити свій будинок своїми друзями, бо у вас якесь було там певне коло спілкування? Не призивають. Многі люди, з которыми я общаюсь, не призывали нас, так как эти обрабатывались базы и в СБУ в том числе, и проверяли на благонадежность. Поэтому одних людей брали из нашего окружения, из Донбасса, а других людям почему-то отказывали. Я скажу так, мене теж не призывали. Сейчас я вам объясню. Сейчас гость, который придет к нам в студию, я забыл, напомните мне, пожалуйста. Червень. Вот. В предыдущем эфире, который был со мной вместе, у нас был общий эфир, он признал и сам об этом сказал, что 80% людей, которых они брали в плен, имели украинские паспорта. То есть вы это отрицать не будете, как военнослужащий? Буду. Вот я когда? Может быть, по-временному. Так вот, я к чему веду. Поэтому в данный момент, когда началась война, я для себя сделал четкий выбор, что я не буду по религиозным и другим признакам брать в руки оружие, это раз. Второе, я буду помогать нуждающимся, бездомным животным и пострадавшим людям от войны.
И смотрите, какая растяжка, в кавычках растяжка, получается у меня, как у жителя Донбасса конкретно. Мне ли нужно будет брать в руки оружие, вот два варианта, или идти против своего государства, Украины, которое я люблю и гражданином которого являюсь, и которому я предан, несмотря как некоторые пытаются меня оскорблять, агент Кремля и так далее, специально нивелировать мою значимость в гражданском обществе, общественную. Или мне нужно будет брать в руки оружие на том этапе, где было 80%, как Червень говорил, украинцев, и идти против людей со своей малой родины. Да, они курируются Российской Федерацией, да, они, Российская Федерация помогает техникой, інструкторами, это все очевидно. Зрадники чи не зрадники, на вашу думку? Ті люди, які під керуванням російських кураторів перейшли на сторону. Ті, які служили і давали присягу в СБУ, в прокуратурі, МВД, і які не захистили мирне населення в той момент, в 2014 році, від сепаратистів, ті непосредственно, да, не виконали присягу, і якщо вони взяли в руки оружие, вони зрадники. Именно работники правоохранительных органов Украины на тот момент. А те люди, которые мирно взяли в руки оружие, их можно как угодно называть, но они в данный момент граждане Украины, и с ними тоже нужно считаться. Дякую. Я продолжу. Так ось, оцей викладач... Російські інтереси захищають. Ще в 90-му році він сказав, діти, я спілкувався з Тичиною, я спілкувався з культурою, бо це був старший чоловік. Я вам скажу такі речі, які вам ніхто не скаже, бо це ще був Радянський Союз, 90-й рік. Але він сказав оцю тезу, яку я пам'ятаю досі, і часто вона повторюється, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Тому, хлопчики дорогенькі, я чув, як ви спілкуєтеся. Якщо ви себе бачите, корені відчуваєте, що ви є українці, змініть свою свідомість. І попросив мене не здати. Тепер... Я з тим, з мовою, якби закінчу, щодо Пристайка. З тим Пристайком. Маніпуляція відбувається чітка. Перша маніпуляція була в 2014 році у вас, на жаль, на Донбасі, де люди теж зреагували шлунком. Пенсіонери хотіли отримати вдвічі більшу пенсію, а бюджетники втричі більшу заробітну плату. І вважалося, що воно... Скажімо так, це моя думка. Моя думка, що люди побачили, що пройшло з Криму, а вони понадіялися, що військо пройде і піде собі там, зупиниться десь під Львовом, якби там, воно там буде горіти, а нам тут буде зараз, якби, по великому рахунку щастя. Тобто ми будемо мати мир, ми будемо мати в два рази більшу пенсію і в три рази більшу там заробітну плату. Десь воно так мало виглядати. І тут питання, що якось не так сталося. І зараз, знову ж таки, маніпуляція йде від пана міністра. Люди добрі, а ви готові, якби, тут втратити? Не їсти, так? У вас взагалі кусок хліба ви не маєте, а вам ще ми третину, якби, вріжемо. Так, ну, давайте ми будемо домовлятися. Ну, свята якась наївність, що з московитами можна домовитися, і що вони дотримують слова. Якщо ви... не вчили історії України, то я вам скажу про речі, які ви точно знаєте. Будапештський меморандум. Росія нам гарантувала безпеку за без'ядерний статус. Вона його дотримала. І підписала. А кроме Росії, була США, Франція, Германія і Китай там ще був. Так чому ми не пред'являємо? Так чому ми не пред'являємо? Так напав, то хто? Правильно. Тому, якщо гарантами також виступав Китай, Франція, Німеччина, та, Соединенные Штаты Америки, почему мы у них просим джавелины, чтобы они нам продали их? А почему мы не требуем у них защиты? Ви ж перекидуєте. Московити ж на нас напали. Московити на нас напали. Хоча вони гарантували нам безпеку. Це перше. Але якщо з тим важко справитися, ви згадуєте про Китай, давайте я вам скажу просте домовленість слово офіцера. От ти офіцер. Вихід наших військ з Іловайська. Командуючи Збройних сил Російської Федерації, так, чи командуючи оперативного об'єднання, він дає слово офіцера і дозволяє вийти, створює зелений коридор українським військовим і розстрілює, як в тирі. Тобто це слово щось вартує. Можна. Дозвольте невеличку ремарку, я перепрошую, я вас перебував, просто ми зараз заговоримо це питання. Оця людина не є офіцером.
навіть не є офіцером запасу. Якщо ця людина, ви знаєте, якщо ця людина, як вона це стверджує, принесла присягу народу України, вона мушена була принести, якщо він має офіцерське звання, то він зрадник, подонок і негодяй. Як він називав тих людей, які зрадили присяги, взяли до руки зброю колишніх силовиків, ментів і почали воювати проти народу України. Громадської ради, яку він там керує, я не знаю, але я висказав свою точку зору про цього в лапках офіцеру запасу. Я, до речі, хочу представити, я хочу Артем Бега, який уродженцем Луганська і пішов воювати за Україну. Це його лічне і його право воювати за Україну, якщо він із Луганська. Он такой же гражданин, как и я, равный в правах. И это мое право было брать оружие по этическим и моральным соображениям. Или не брать. Нет, вы обязаны были предприниматься присяги. Если военные считают, что армия держится только на оружии, то это глубокое заблуждение, потому что армию нужно снабжать едой, должна работать экономика в стране, платиться налоги, чтобы эта армия как-то перевооружалась, чтобы эта армия содержалась и так далее. Можно? Поэтому такие слова, оскорбления я пропущу, я буду выше этого, но... Отдайте на мене в суд. Нет, понятно, что это очень красивая фраза. Пропоную абсолютно реально. Я не буду рефлексировать на подобные высказывания. У вас есть своя точка зору. Вы меня оскорбили. Я это проглотил. И дабы не срывать передачу, идем дальше по теме. Вона вже зірвана давно, аж з початку. Можна? Єдина людина, яка не висловилася про формулу. Давайте ще все-таки дамо. Тимур Боротов, ще один переселенець з Криму, людина, яка також воювала за Україну. Дякую. Народний герой України Тимур Боротов. Так. Перше, на чому я хотів наголосити, в нас вже більше ніж півтора року триває операція об'єднаних сил, а не АТО. До тих, хто про це не знає. Що таке операція об'єднаних сил? Це складова бойової операції. Тобто, фактично, це є бойова операція, яка є складовою, в свою чергу, війни. Так, ми це офіційно не назвали війною з самого початку, бо на це були причини, а саме тиск Європи тої самої, які казали, ні-ні-ні, ми зараз вирішимо питання. І це про це всі знають. І Меркель тиснула, і тоді ще Оланд. Про це всі знають, але півтора року ми вже ведемо операцію об'єднаних сил, а не АТО. До речі, я сам учасник антитерористичної операції Active Endeavor. Це операція НАТО в Середземному морі. У 2006 році я брав в ній участь. Я знаю, що таке антитерористична операція. До речі, Росія в тій операції брала з 2005 року участь, між іншим. Але, повертаючись до питання мови, якщо ми не можемо зрозуміти одну просту істину про те, що поки ми всі не будемо говорити українською мовою, і нас будуть змушувати говорити російською, і це буде постійно. І як приклад, наведу історію з Севастополя, коли до нас приходили матроси зі Львова, з Рівного, там, з Вінниці, матроси, які були українцями, україномовними. А офіцери на кораблях говорили російською мовою. І матроси переходили на російську. І коли я це усвідомив, наскільки це пагубно впливає на наших матросів, я почав вимагати від всіх підлеглих спілкуватися лише українською мовою. І тоді Військово-морські сили України, і завдяки Ігорю Йосиповичу Теніху, до речі, командувачу флотом тоді, а потім міністром оборони він став, він так само вимагав це. І тоді флот почав говорити українською. А так з 90-х років говорили російською. І останнє, щодо Пристайка. От зараз ми говоримо про якусь формулу Штайнмайєра. Я вам зараз запропоную формулу Боротова. Перше, що необхідно зробити, це взяти під контроль державний кордон України. Або Збройними силами України, або, якщо вони так бояться, миротворчою місією, але не росіянами. Друге, це повністю вивчення ситуації на місці, вивчення людей, які прийняли, взяли російський паспорт, взяли там ДНР, ЛНР так званих паспорти. Їх треба подивитися і переглянути. Хтось там спалив, викинув український або здав його. Бо росіяни в Криму, наприклад, вимагають при утриманні російського паспорту здати український. Вони це спеціально роблять і вони, до речі, свого боку вони ніби правильно роблять. Ні, в Росії подвійне громадянство дозволено згідно Конституції. Тим не менш, в Криму, я вам говорю, як людина, яка має інформацію звідти. Тепер щодо подальших дій.
Після цього ми маємо там контролювати територію. Нехай Росія, яка почала війну, платить за відновлення інфраструктури. І ми маємо виставляти їм рахунки за це. І останнє, про що ми маємо говорити, це про те, що вибори там можна робити лише через стільки днів, місяців років. І років, років, скільки вони зараз під контролем Російської Федерації. Дайте Семченка слово. І, зараз дамо. І ніколи не забувати про Крим. Ніколи. Дякую. Остап Дроздов, вам слово. А потім в нас цікава графіка і поговоримо з вами. Останнє речення, будь ласка. Дуже коротко, 30 секунд. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає і хліб, і свободу. Степан Бандера. Якщо народ обирає свободу, він буде мати хліб, вирощений своїми руками на своїй землі. І свободу. Це Степан Бандера. Остап. Я, чесно кажучи, я десь провалився на півгодини, кудись так, знаєте, собі так собі подумав щось про своє і вернувся сюди. Тому що ну, воно вже все поплило, і я не знаю, чого, про що ми зараз говоримо. Знаєте, про що я хочу сказати, на чому я себе зловив? Я просто весь цей час я дивлюся на трибуну напроти мене і деколи озираюсь на трибуну позаду мене. І просто я бачу, як в кожної людини, яка тут сидить, от є якесь таке відчуття колючості, такий внутрішній серйозний дискомфорт. Місцями десь зло бере, місцями десь якесь обурення, і деколи між сам себе стримуєш, щоб щось не сказати. А от я, на превеликий жаль, мушу це сказати, а ви, панове, звикайте. Це і є частина плану Путіна. Тому що коли вернуть і услышать Донбас мовою оригіналу, це якраз є примусити кожного з вас, для кого Україна є трошки більше, ніж просто там 7 чи 8 літр, і просто якась там територія на глобусі. От просто ви змушені будете кожний день не в пропорції 2 до скільки там 6 чи 7, а в пропорції з добрих, так знаєте, 2 мільйони влиється латентної і відкритої вати, дуже аргументованої, шикарної, віртуозної, грамотної українофобії, яка просто прийде і скаже: ну от, ми, браття, з вами. І ви змушені будете слухати все це, всю ігнорацію українського, отакі відтворення російських, і пані Юринець добре це сказала, такий доктрин Суркова, Дугіна, про таке от красиве, таке адвокатування всього російського через те, що ми з вами одного навіть паспорту, і наш паспорт, уявляєте, теж синьо-жовтий. Я, власне, говорю про те, що, власне, план Путіна для мене полягає якраз в тому, аби ми не ставили жодних вимог до тих людей, які хотіли би свідомо вибрати Україну. Я хочу сказати, що вся країна теж виходила з цього жахливого 20 століття. Ми теж покусані тим совком. Що, ми в ньому хіба не жили? Це навіть, ну, я не кажу про східні там території, я їх також розумію, тому що це також біль, коли знищили людей просто-напросто. Та навіть Західна Україна, як тут поколошматили тих людей. Але щось ми зробили для того, щоб в собі оце українське відроджувати, відкривати. Кожний рік, кожний місяць, десь це вдається добре, десь це вдається недобре. Тому для мене вся історія про услиште Донбас – це історія лінії. Це є ліниві люди, які не хочуть змінюватися. А я їх прошу, нехай це буде для них образливо. Будь ласка, докладіть зусилля для того, щоб приповзти до цієї країни. Тому що вона пішла вже далеко. І вона дуже багато заплатила за те, щоб слово українське не просто було прикметником, а воно вже було кровним словом. І до цього треба прийти свідомо. А що я чую від Донбасу? Я від Донбасу чую, останнє скажу, я чую ультимативну позицію. Просто нас не рухайте. Дозвольте нам далі сидіти в тому 20-му сторіччі, в цьому проросійському, цьому совковому, совдепівському лайні і просто його нюхати, тому що воно нам полюбилося, тому що воно нам вже рідне, і ми вже на свіже повітря не реагуємо. А я кажу ні. Ультиматуми тут будуть ставити ті, хто за цю країну все ж таки трошки щось поклав. І, власне, тому для мене усичі Донбас, насправді це дуже тупа позиція. Тому що кожна людина, якщо вона є особистістю, вона розвивається, вона докладає зусиль, вона приходить, вона вивчає мову. І я знаю людей, які до 2014 року, коли перші постріли не почали лунати, вони були російськомовні.
Ну от щось же ж в них це прокинулось. Це улюблене слово пані Ірини Фрейн – первень. Первень. Оцей первень, він або є, або нема. В кого його нема, будь ласка, прошу враховувати, що Україна майбутнього – це є модерний, сучасний європейський проект, а не проект з русифікацією, а не проект прив'язки до російської орбіти і, розумієте, заглядання в рот кагебістові, який там сидить зараз в північному сусіді. Для мене це абсолютно очевидно, мені шкода цих людей, які перед собою не ставлять жодних вимог, а просто кажуть, лишіть мене в спокої, я в доміки, я москаль. Ні, так не буде, перехожу. Вітя, я дякую всім за таку толерантну, насправді, дискусію, тому що ніхто нікого не перебиває, всі дослуховують, коли закінчує слово своє попередній співрозмовник. Всім дамо слово. Запрошуємо до себе також в гості Андрій Гергер. Другий раз сказав. Доброволець комбат. Всім дамо. Все буде на паритетних засадах, обіцяємо. Доброго вечора вам. Вітаємо вас в нашій студії. Давайте подивимося коротку графіку. Шановні ведучі, нас є. Я прошу вас, ну на... Дамо слово? Зараз дамо. Панове, отже, соціологічне дослідження, яке проводив Центр Разумкова, було декілька блоків запитань до українців, і одне з них стосувалося того, як ставитися до тих, хто, власне, став тим, хто зрадив Україну, амністія тим всім, хто брав участь у бойових діях на Донбасі. А так чи ні? І от так, 18,4%, ні, 59%. І 3. Статистична похибка є в дослідження, 2,3%, є кількість респондентів, понад 2 тисячі, мусимо це все озвучувати. Пане Гергерт, як вам, як ви от внутрішньо ставитесь до того, чи нам варто цих людей пробачати, які там стали на іншу сторону, і що з ними, власне, робити? Ну, дивіться, це очевидні речі, люди, які вбивали, люди, які були дотичними, годували для того, щоб нас вбивали, давали воду, лікували тих сепарів там. Логічно, що тих людей пробачати не можна. По-божому, по-державницькому, як шанс для майбутнього в нашій країні, пробачення з бандитам, сепаратистам, люди, які не відчувають, хто вони є, не борються за цю землю настільки, наскільки це можливо, пробачення їм немає. І ціну, яку вони сьогодні платять за свою зрадливість, за свою недалекоглядність, ця ціна є, ми її бачимо кожного дня. Все зруйновано. Все зруйновано, все знищено. І завтрашній день там дуже-дуже малоймовірний насправді на цих територіях. Але ми як державники, ми як люди, які для себе вибудовують сильну, потужну країну з відомими кордонами, зрозумілими для нас кордонами, ми маємо піти на то, щоб чути, на то, щоб спілкуватися. Ми цього не відкликаємо, не відкидаємо, тому що одні з самих серйозних бійців, які в мене є в підрозділі, самих вірних хлопців, це є хлопці з Донецька і з Луганська. Це самі... Вони важко розмовляють поки що українською мовою, в них своє спілкування з Богом. В них було по-іншому розуміння ще донедавна, що таке країна. Вони не відчували її настільки, щоб це дало змогу їм не допустити того, що сталося на Донбасі. Але на сьогоднішній день заради таких хлопців, заради одного такого хлопця варто повертати ті території. Бо якраз цьому хлопцю, який з зброєю в руках, який все віддав на цю війну, поклав і готовий ризикнути своїм життям і ризикує кожного дня, йому належить Донбас. Олександр Семченко, щоб ви потім не казали. Ірина Фаріон, вже точно. Нарешті, так? Семченко, потім ви. Семченко, ви вже давно тримаєте руку, щоб потім не було маніпуляцій. Може, ви поважаєте просто як коментар, який я дав щодо опитування це слово. Знаєте, я дуже жалію, що ви показали тільки дві статті Кримінального кодексу, 110 і 109. Дуже треба було вам показувати, коли у вас в студії Дроздов, 161 статтю Кримінального кодексу. Ой, вам скільки? Вам можуть показати, що список ваших статей. 161 стаття Кримінального кодексу – це розпалювання ворожнечі за будь-якою... Це для пристайка. І, власне, саме цим займається цей пан в цій студії. Вам сказати, чим ви займаєтеся? В принципі, не тільки в цій студії він займається... Москальською пропагандою на території органів, Нацрада стежить за нашим ефіром. Я мовчав. Будь ласка, сидіть. Якщо ви хочете жити в русском мірі, ви маєте можливість купити квиток і звідти туди звалити. Ви не вмієте свою рашу, в свій Кремль. Це моя земля, це земля моїх батьків, земля моїх дідів. І тому я буду на цій землі.
не дивлячись на всяких там Дроздових, які розпалюють. Тут було розпалювання ворожнечі. І воно продовжується не тільки в вашому ефірі, я бачив інші ефіри цього пана, там теж присутнє розпалювання ворожнечі. Крім того, я просив би вас нагадати про диспозицію статті 260 Кримінального кодексу України. Це створення та участь в незаконних збройних формуваннях. А тут цікавіше, давайте. Тут цікавіше. Я кажу про добробати, які до певного часу теж знаходилися в статусі незаконних збройних формувань. І всі ті, хто приймали участь в добробатах до певного часу, поки вони не стали або частиною МВС, або частиною Міністерства оборони, це теж були незаконні збройні формування. І те, що стосується амністії, на мою думку, воно стосується абсолютно всіх учасників незаконних збройних формувань. З боку одного, з боку іншого. Я можу нагадати вам певні дати. Наприклад, День добровольця, коли в нас відзначається? 14 березня відзначається День добровольця. Коли Гіркін, Тірє Стрілков, з'явився в місті Слов'янськ? 13 квітня, через місяць, після того, як почались формуватись добровольчі батальйони. В мене питання, проти кого формувались ці добровольчі батальйони? Крим, коли захопили? Зокрема, чому цей батальйон не з'явився на території Криму? Чи як в анекдоті, да? Чому ви не стріляєте в Криму, бо ой, чому ви стріляєте на Донбасі, бо там російські війська? А чому ви не стріляєте в Криму, раніше, бо так? Там дійсно російські війська? Захоплювали адміністрації в Харкові, всіх значить, містах пробували захопити. Те, що стосується захоплення адміністрації, ви, львов'яни, вам нагадати можна грудень 2013 року. Захоплення обласної адміністрації у Львові. Січень, 23 січня, в мене стаття 341, частина 1, захоплення адмінбудівель. Січень, лютий, захоплення... Це було перше це захоплення взагалі в Україні. Ну, 23 січня. Київську міську державну адміністрацію захопили ще в грудні. Перше, 23 грудні січня. Захопили Київську. Але ми не просили прийти сюди Польщу. Крім того, я змушений вам нагадати, що саме на Західній Україні місцеві ради, зокрема і Львівська обласна рада, взимку 14-го року приймала рішення про те, щоб не підпорядитися київській владі. Вони робили України. Те, що їх вимагала влада. Якщо казати про історію, значить, тепер те, що стосується пошуку компромісів. У мене є питання, яке я довго думав, кому я міг би його задати. І знаєте, от жіночка, викричала я на чай. Вона не жіночка, вона пані. Навчіться пані, слів регулятивів належних. Добре, пані Бандерівка, можна до вас питання? Саме так. Це є правильна ідентифікація. Дякую. Тому що ви товариш Яничар. Так. Це ви так сказали, я вам кажу. Москаль царівник. Пані Бандерівка. Скажіть мені, будь ласка. Скільки вам платять за це, що ви говорите? Скажіть. Ноль. Я відповів на ваше питання, а тепер я хочу задати вам питання. Ви маєте совість. Скажіть, будь ласка. Ви маєте я совість. Я маю совість. Ні, у вас совісті нема. Сумління. У мене в родині люди загинули за Україну. І безвісті пропали, я не знаю, навіть могили. Я хочу задати питання, а ви, не можу ви продаєтеся. Розумієте? Я не продаюся. Ви продалися. Це скажіть навіть мені, ми... будь ласка. Це всі. Ви спитайте, мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка. Питання можете? Хто не продаж? Скажіть мені, будь ласка. Яким чином ви бачите Україну після того, як наступить мир? Все. Кінець, мир наступив. Українською Україною, розумієте? Україна має бути українською. А якою бачите її ви? Москальською? Вибачте, що я так кажу, бо мені Фейсбук заблокував мій коментар, бо я сказала, що москальською мовою в Чернівцях всі спілкуються. Ну, знаєте... Ви розумієте? Так. Дозвольте. Я на своїй землі почуваюся чужинкою. Керує біля мене сидить пан, який процесом я зараз. Ірина Фаріон, вам слово. Ви ж його перебиваєте постійно. Шановне товариство, можна нарешті мені про Пристайка щось сказати? Бо вже пристало так, що не можу відмити. Давайте щось. Ні, я мушу про Пристайка. Бо я Стапу Дроздову не подобається тема Пристайка, але це важливо. Це остання заява, яка прозвучала від влади, і ми мусимо її обговорювати. Ми мусимо розуміти, як рухається, який є їхній план дій. Нам щось дають для порядку денного. Ми намагаємося на це реагувати. Ну. На теми Пристайка. Звідки воно все взяло, як кажуть, в нас в Галичині? Так? Яке його коріння? Звідки то зійшло насіння? Його батько народився на Франківщині, в Калуші, на батьківщині Степана Бандери. Ким він був? Очолював слідчий відділ. Це був типовий кадебіст.
Потім цей типовий кидбіст з 1996 року до 2006 року, чи третього, вибачте, можливо, точно не пам'ятаю, очолював Службу безпеки України. Служба безпеки України, як і тепер, так і тоді, завжди була службою небезпеки для українців. Тому що я не пам'ятаю такого періоду у нашій в житті, де без Служба безпеки реально, агресивно, адекватно захищала право українця на своїй Богом даній землі. Вона захищала завжди право окупанта і чужинця. Тут в контексті мови. Російська мова в Україні – це мова окупації, це мова крові, це мова знищення України, абсолютно, це мова геноциду. Тому кожен, хто говорить цією мовою на моїй землі, це для мене путиноїд. І якщо він не хоче позбутися цієї своєї брудної звички, кордони відкриті, пакуй валізи і гибай до Росії. А тепер на тему Пристайка. Повертаюся до Пристайка. Якщо Остап казав про те, що Пристайко, оцей нащадок батька НКВДиста, нас шантажує, то я скажу по-іншому. Ні. Це навіть не шантаж, панове. Це набагато цікавіша річ. Це панічний страх цього карлика, реально карлика. Це панічний страх цього зеленого карлика перед нашими з вами масовими протестами, на які знову здійнялася Україна. Вони не очікували, що ми так масово знову вийдемо на вулиці. І не важить, з прапорами ми, націоналісти, виходимо з нашими партійними прапорами. Why? Because. Тому що наші партійні прапори – це наші бойові прапори, чи не так? Чи прапор правого сектору, чи прапор Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Інші виходять без прапорів. Прекрасно, виходьте. Але виходьте масово, виходьте десятками тисяч, виходьте мільйонами, щоб цих зелених карликів змести з тіла нашої землі України. Тому що це повний і абсолютний режим реанімації Януковича. Це, наголошую ще раз, піонери і жовтенята цієї партії, яку ми ціною своїх життів, ціною Майдану відправили в небуття в Ростов. Нехай пакують свої валізи в Ростов, якщо, звичайно, Янукович поступиться їм своїм місцем. І завершуючи. Тут прозвучала думка воїна, шановного пана. Пан сказав, що на нас тиснули, і ми з самого початку не могли війну назвати війною. Вибачте, але тиснуть на того, хто дається, аби на нього тиснути. Якби ми не давалися до того тиску, ми би не мали такої біди. А ми Донбас втратили не починаючи з 1 березня 2014 року. Ми Донбас почали втрачати з 1924 року. І про це кричав тодішній міністр освіти Микола Скрипник. І Микола Скрипник, той націонал-комуніст, можете називати його як завгодно, казав, що найбільша проблема Донбасу полягає в тому, що тут панує російська мова. І якщо ми не викуримо Донбасу руского язика, то ми ніколи там, каже Микола Скрипник, ми ніколи не побудуємо України. Тому цьому Скрипнику залишалося тільки одне – застрелитися 7 липня 1933 року. Але на Скрипникові це не закінчилося. Після Скрипника на Донбас приїхав Стус. І Стус бив у всі дзвони, аби припинити страшну і дику москалізацію Донбасу, путінізацію Донбасу, себто анексію, тиху анексію української території, яка відкрито сталася у березні 2014 року. На Стусові також не закінчилося. Потім був Іван Світличний, був Юрій Литвин, був Олекса Тихий, був і є, на превелике щастя. Пані Ірино. Сьогодні Іван Дзюба. Ось вам відповідь на це. Ми всім дамо зараз слово. У нас є дуже важливе включення з передової військового, так, який зараз просто в ці хвилини захищає Україну від збройної агресії Росії. Він не може показати свого обличчя зі зрозумілих причин. Ми не можемо назвати його прізвище. Він слухав наш ефір. От, дуже цікаво, людина, яка захищає нашу Україну, так, від Росії. На яку ціну ви готові для того, аби завершити конфлікт і війну на сході України? Ну і ми, зокрема, почали говорити про, що робити з бойовиками, чи варто їм надавати амністію, адже це одна з активних умов, яку нам намагаються донести з тимчасово окупованих територій. Вам слово. Доброго вечора.
буду розмовляти російською. Я уроженець Донбасу. Родился в Донецке, жив в Донецке. Я аплодирую воїну, который общается на русском языке. Давайте послухаємо його. Я от послушал, да, говорят люди. Сдавать ни в коем случае нельзя. То, что сейчас делают, это категорически делать нельзя. Террористов надо уничтожать. С ними нельзя не вести ни переговоры, ничего. Если мы их не уничтожим, они нас поработят. Это мое мнение, не только мое мнение. Здесь много бойцов Донецкой области, Луганской области, русскоязычных. Те готовы, которые защищают Украину нашу, вернуться к себе домой. Договариваться ни с кем нельзя. Договариваться можно с каким-то побратимом со своим о чем-то. А это террористы, они обманщики. С ними уже много стран договаривались. Толку ничего от этого нет. Был ли такой господин Андропов, это еще был КГБшник, который говорил, что наше оружие, самое главное, это будет терроризм. Они к этому идут, они к этому пришли. Они террористы. С террористами нельзя не вести никаких переговоров. Их нужно уничтожать. Он не может такое говорить публично. Позивний Білий, як я розумію, так, ми можемо до вас звертатися. Ще одне вам важливе запитання. Як ви поставилися до останньої заяви міністра закордонних справ України, який сказав, що ми або домовляємося якимось чином з Донбасом, або більшість українців, бюджетників, мають віддати частину своїх зарплат, своїх пенсій і так далі, для того, аби ми продовжували війну? Що ви відчули і що ви подумали, коли про це дізналися? Я, коли узнав про це, я в новостях прочитав. К пану Пристайко, я просто думаю, ему нужно уйти с этой должности. Он не может ее возглавлять. То, что он говорит, там будет бабушки и дедушки пенсию получать больше, если мы начнем договариваться, то ничего из этого не выйдет. Получать они будут то же самое, как сейчас получают, только просто они еще будут рабами. Скажіть ще, будь ласка, а то яку модель розвитку цієї ситуації і завершення війни підтримуєте ви? Що це має бути? Це мають якісь бути дипломатичні перемовини? Чи все-таки це мають бути військові дії, які мають мати якесь в результаті завершення? Ми не зможемо ні з ким договоритися, ми зможемо тільки побідити. Це військово, це буде жертва, да. Ну, ми йдемо на це, ми готові, в принципі, як? Ну, ми не готові вмирати, ми готові вбивати. Це позиція військового насправді. Дякуємо вам, дякуємо за ці слова. Бачіть себе. Бачіть себе на передовій. У нас коротка реклама і потім продовжимо дискусію в нашій студії. Дякуємо, що ви дивитеся нас в ефірі та коментуєте у соцмережах. Я попрошу, щоб до нас підійшов пан Дмитрій, тому що ми з вами продовжуємо наш діалог. Наші глядачі мають апеляцію вам в коментарях на вашу репліку, що Київ російськомовний. Говорить про те, що російськомовна для того, хто... Україномовна львівська журналістка... Це не я. Пояснюють наші глядачі, які дивляться наш ефір і в Києві, і не тільки у Львові. Я живу в Києві, і мені все-таки більше, звісно, ніж вам, на якому язикі там розмовляють більшість громадян. Це не я, це наші глядачі з Києва. Це раз, так. Второе, я хотел бы продолжить свою тезис, что это вот открытые данные, и 90% граждан Украины воюют с той стороны против вооруженных сил Украины. И с нашей стороны, получается, либо с нашей, либо с той стороны, когда идет стрельба, гибнут граждане Украины в 90% случаев. Вы можете называть это как угодно. Гибридной войной, войной с Марсом, войной с Россией, там, гражданской войной. Но это математика. От перемены мест слагаемых сумма не меняется. И это нужно четко усвоить. И выгоден мир, в первую очередь, гражданам Украины и государству Украины. Это раз. И во-вторых, мне вот непонятно, почему вот формат программы вроде как подразумевает некое примирение
Ну, реально ми бачимо в студії таких маргінальних, ідіозних лічностей. Ми бачимо в студії різні точки зору і різні думки. В Україні свобода слова, і кожен має право висловити свою думку. Прошу не ображати гостей ефіру, і тим паче українців. Я ж теж українець. Якщо ми бачимо в студії, ну, чому? Мене не пустили подискутувати з гостями, тому що я якийсь, значить, ну, не такий, значить, я можу щось не то сказати, мабуть. Я не знаю, мені не об'яснили. Боїтеся зараз прямий ефір. Просто, и поэтому я же не в режиме дискуссии. И вот здесь очень важно еще понимать, что если мы хотим достичь мира, то приглашать в эфир душевнобольных, вот с моей точки зрения... Перепрошую, вы ображаете гостей нашего эфира, до вас они не сказали жодного кривого слова, тому майте повагу. Мы переходим на прямой эфир, будь ласка, дивимся. Повертаємося до студії «Говорить Великий Львів». Це найбільший майданчик Західної України. Перед тим, як я дам слово пану Лапіну, ми його вам дамо, до пана Борисовича, я коротка репліка. Ви на початку програми питалися, чому ми не запрошуємо в нашу студію ще одного пана Дмитра Васильця, правильно називаю, так? Який з вами приїхав. От зараз він мав друге включення і прямим текстом називав деяких наших гостей. Я навіть вже не вслуховувався, тому що ми справді готувалися до третьої частини програми, душевно хворими. Його ніхто не ображав. Слава кого? А ми можемо його запросити до студії? Ні, не можна. Щоб він пояснив саме кого. Тому що якщо мій колега когось образив, я сам до нього спеціально образив, щоб ми тепер його запросили в студію пояснювати його образи. Ну це ж теж, це вже якісь, знаєте... Ви задали це запитання. Я це не чув від нього. Він дуже... Потім подивитися. Потім в нарізках ви це все побачите і почуєте. Для чого? Ми надали двічі слово, двічі в паузах, коли в наших глядачів також були запитання і до інших наших гостей. Тому це така відповідь. Пан Лапін. Так, дивіться, ну перше, реагуючи на те, що говорив один із спікерів нашої студії, статуси незаконних збройних формувань і прирівнюючи до них добровольчі підрозділи. Значить, ви знаєте, це дуже повчальна історія, хрещувати. Вон сидить Баратов, він знає, що це таке. Це за Луганським аеропортом, під самим Луганськом. Ми заходимо в населений пункт, воюємо проти псковських десантників, це так, щоб хтось зрозумів. Але тим не менше. І люди кажуть, от навіщо ви сюди прийшли? От поки вас не було, по нам же ж не стріляли. Тобто, знову ж таки, звинувачуючи нас. А в мене один солдат говорить з цією бабцею, каже, ви знаєте, в чому різниця між нами і ними? Навіть не в тому, що вони стріляють в населений пункт, в якому знаходимося ми з українським прапором. Мені зброю дала держава, а їм? Так от вам різниця в статусі, що таке добровольчі батальйони, які отримали зброю з рук держави. Це перше. Друге. Добровольчі батальйони МВС, вони всі підписували контракти, коли формувалися ще 14 березня. Для того, щоб зрозуміло було. Добровольчий батальйон «Айдар» з перших днів був в ЗСУ, в Збройних силах України. Тому давайте ми не будемо підмінювати статус. А коли Збройних сил не вистачало, тому що зрадники і колабораціоністи побігли на ту сторону з криками «Путін в діді», перепрошую за цитату, класика. От так от, в цей час наші Збройні сили були розграбовані. І комплектація їхня йшла по кількості берців, які є на складах. Тому хлопці в шльопанцях, хто в кросівках, в спортивних костюмах, поїхали взяти зброю до рук від держави Україна, яка нам її дала. Я закінчу, перепрошую, я закінчу. З приводу опитування щодо амністії. Дивіться, скажу як юрист, за тяжкий злочин амністії не буває нікому, якщо це скоєний злочин. Але, в першу чергу, якщо ми говоримо як державники, потрібно прийняти закон про відповідальність за колабораціонізм, за співпрацю з окупантом. І тоді ми зможемо градувати
Пугона, сильно заставили копати окопа на передовій для бандитів? А хто прийшов, взяв зброю і стріляв з аеропорта чи по аеропорту? Тепер, наостанок, я просто бачу, що вже час передачі спливає, щоб не затримувати довго. Тепер щодо тих речей, які сьогодні називалися, в тому числі, я вже не буду повертатися до мови, тут є дуже багато фахівців, але тим не менше, якщо ми, як державники, хочемо говорити, і ми тут вже зразу говоримо, що треба почути людей, які там є, що це теж наші люди, то я вам скажу, наші люди, вони як переселенці, більше як 2 мільйони приїхали в Україну для того, щоб не бути під окупацією і не допомагати окупантам. Так, звичайно, там є пенсіонери немощні. Скільки їх там? Звичайно, вони, я ж не кажу, так вони і не підпадають під статтю закону, якщо появиться відповідальність за колаборацію. Якщо ми говоримо за наших людей. І наостанок, з приводу, тут сперечалися офіцер, не офіцер, міг, не міг, віра не дозволяла, чи ще хтось там. Суть не в тому. Дивіться. У нас в підрозділі було дуже багато хлопців з Луганська. Я їх не буду навіть перераховувати, не до сьогоднішнього дня. Кажуть, мені нема куди вертатися, я воюю. Хто не міг воювати, той допомагав нам, як то кажуть, як волонтери. Але якщо ви входите до настільки поважного органу, як громадський діяч, скажімо так, до Міністерства окупованих, тимчасово окупованих територій, то я вам просто хочу сказати, що якщо ми будемо далі загравати і говорити про такі от речі, які ви зараз робите, то звідти, а без закону про відповідальність за співпрацю з окупантом, вони будуть плодитися далі. І наостанок, з приводу полонених. Так, місцеве населення, червень не дасть здурити народ України, десь приблизно закінчились полонені з українськими паспортами в червні місяці. Я перепрошую. Військовий стан мала би ратифікувати Верховна Рада попереднього скликання з партією регіонів в більшості. Хто б це ратифікував би в ті часи? А після того, як вже зайшла Російська Федерація і нас, скажімо так, Європа там всадила, не всадила, ну, я тоді ще воював, тому мені тяжко відповідати за політиків. Але тим не менше, сепаратисти, так звані терористи, полонені, закінчились в червні. Далі я бачив тільки російські паспорти, ми їх коробками збирали. Що під Луганським аеропортом, що в Хрещеватій. В будь-якому населеному пункті, який звільняли в нас, як не Гюрза, то ще якісь псковські десантники, ще якась біда була. Так я вам наголошую, на сьогоднішній день, це саме головне, якщо взагалі ставити в публічну площину питання амністії, давайте ми подивимося, скільки сьогодні хлопців-військовослужбовців сидить в СІЗО. Ну, на сьогоднішній день, наскільки, що мені зраджує пам'ять, близько 2000. Я просто не знаю там. От, досить багато... Прикладів є багато, але ми пам'ятаємо, як солдата Колмогорова, який виконав свій наказ, будучи на передовій, посадили за вбивство так званих мирних жителів, які маячили фарами автомобіля в сторону Російської Федерації. Вибачте, якщо ми хочемо говорити про якусь амністію, ми маємо відмежувати всіх отак от по ступені вини, і закон про амністію розповсюджується, перепрошую, лише на вагітних. Він розповсюджується на тих, хто був під примусом, був змушений, і на тих, хто не скоїли тяжких злочинів і особливо тяжких злочинів. Тобто, можливо, там десь когось, може, ми і вибачимо, але після ретельної перевірки. Я вже не буду казати про вибори, про Штайнмайєра, тому що ми підемо в далекі дєбрі, але тим не менше, я громадянин України Ігор Лапін. Я готовий взяти участь у виборах на мера Луганська. Я не хочу ним бути, але я хочу мати можливість реалізувати своє конституційне право. І допоки там є незаконні збройні формування, сепаратисти і Російська Федерація, 560 танків, вибачте, це вони не з шахти Донбаса викупали. От, то до тих пір там ні про що не можна говорити. А великий фахівець Пристайко спочатку коментував відведення військ. Не розведення, а відведення. Бо в Станиці Луганській ми то відвели. А висота князя Ігоря залишилася під сепарським контролем. І він сьогодні коментував після того формулу Штайнмайєра, якої не буде. І тим не менше, сьогодні він коментує в нас зарплати бюджетників. Я так бачу, що він там, вибачте за вашу москальську мову, і чтець, і жнець, і на дуді, і грець, і в кожній дупі затишка. Давайте дамо відреагувати Геннадію Борисовичу. Більшість до вас реплік стосувалося. Я попытаюсь быть максимально кратким, чтобы все-таки... У нас ще одне скайп включение. Да, действительно, было и скайп включение. Александр Семченко наконец-то смог высказать свою точку зрения. По поводу москальской мовы. Ребят, я вот хочу вам пояснить, что на самом деле в 21 веке проблема языка уже далеко не стоит,
как идентификация, какой-то нации. А проблема мови фундаментальна і базова. Ні, я буду вас перебивати, тому що ви говорите абсолютно безглузді речі. За свою незалежність. Америка сильна, власне, англійською мовою. Ні, я не буду вас слухати, тому що ви говорите абсолютно безглузді речі. Америка благополучно использует английский язык. Да, он чуть, как бы сказать, модифицированный, но использует. И теперь, когда мы слышим английский язык, как правило, ассоциация у нас с Голливудом, с Америкой. Почему? Потому что у них очень сильная информационная война. Они не путайте понятие политичной нации и этнонации. Они очень хорошо. Живут в Америке. Так, мы же многонациональный народ в Украине. Теперь поясню. Давайте говорить о Украине в границах 91-го года. Давайте о ней говорить. Да, есть русскоязычное население, есть украиномовное. Нема русскоязычного населения. Є русифікований. Нема. Це не є юридична категорія. Я сиджу момент. Я сиджу тут як політик. Ні. Пані, може мені не перебувати мене? Я як політик і стверджую вам, що русскоязычное население це не є юридична категорія. Це вигадка міністра закордонних справ Сири-Сири Андрія Козирєва, яку він проголосив. Абсолютно правильно. Ці люди существують. Они есть по факту. Нам не нужна юридическая категория, чтобы эти люди существовали. Вы понимаете это? Мы что, перекрикивать друг друга будем? Ні, я намагаюся сказати людям правду, щоб вони так, не чули. Вислухайте мене, пожалуйста, і скажіть правду. Ви людина з плюс тому що в Радянському Союзі книжок на українській мові видавалося в 4 рази більше, ніж сучасні українці. Російська мова в Україні, ви ж брешете просто. Ви брешете. Для чого ви це робите? Я не знаю. Я не знаю, для чого ви брешете. Тим, тому що в Радянському Союзі книжок української мови видавалося понад 100 мільйонів примірників. Зараз при всіх квотах Радянський Союз був найбільш більшим русифікатором України. Про що ви мені розказуєте? Да, для Фількіної грамоти вони вам могли знаю, видати вам і молдавською мовою. Що... Але зато всі були зобов'язані по російській лаволі. Знаєте, за це зачепило. І хочеться нагадати ще одну дату, ще один документ, до якого причета в тому числі пані Фаріон, за який вона має відповідати в тому числі. Цей документ називається «Постанова Верховної Ради про призначення дострокових виборів президента», в якому в першому пункті самоусунули Януковича, а в другому пункті... А в другому пункті призначили дострокові вибори. При тому, що в Конституції є вичерпний перелік, коли президент передає посадовий Януковича. Я не можу зрозуміти. 22 лютого відбувся державний переворот. І зброю тоді вручали Добробатам. Заколотники. Зокрема, той же Турчинов, той же Пашинський, той же... Друзі, йдемо на спайки, які мали до цього відношення. Дивіться, це насправді все не смішно, те, що тут відбувається. Я посміхаюся, але тут тільки від того, знаєте, від цих емоцій, від цього всього, що ми це перетворили. Тому що тоді в парламенті ми би мали Януковича при владі. І не так погано, тому що той же... Давайте до скайпу, друзі, давайте послухаємо скайп. Олег Синютка зараз з нами на зв'язку. Будь ласка, не сваріться поза ефіром. Вас і так не чути, пане Олеже. Я так розумію, ви слухаєте також наш ефір. Давайте ваша реакція на те, що відбувається у нашій студії, а потім будуть запитання. Олег Синютка, народний депутат України, Європейська солідарність. Ну, а яка тут може бути реакція? Приїхали представники руського міра, які вивчили українську мову і стараються проповідувати руський мір в нашій країні. Знаєте, я от слухав цього шанованого пана, який, мені здається, родом з Луганська, і згадав собі мою розмову ще колись як голови обласної державної адміністрації з молодим чоловіком, який зателефонував на приймальню голови і сказав, що у нього є проблема, він вихідець з Криму, йому треба допомогти. Я зустрівся з ним, і переді мною постав такий 30-річний, здоровий, молодий чоловік. І перше запитання, яке я йому задав, молодий чоловіче, а скажи, будь ласка, коли напали на твій дім, чому ти не взяв в руки зброю і не почав захищати свою хату, свою сім'ю, свою родину, а втік звітом і не взяв абсолютно в руки зброю. Я йому, звичайно, допоміг, тому що він громадянин України, йому було дуже-дуже непросто. Але до кожної людини, яка є вихідцем з окупованих сьогодні територій і яка є молода, здорова, в мене є просте запитання. Чому ти не захищаєш свій дім? Чому ти не захищаєш свою країну? Чому ти не захищаєш свою домівку? І ви знаєте, коли ця людина, ну Бог з ним там,
втік дезертир та й дезертир, що мало дезертирів є в світі. Але якщо ти поїхав і тепер в органах влади чи біля органів влади вчиш за своїм прикладом, чи як прийнято сказати в мудрих людей, по своєму образу і подобію вчиш і будуєш таку країну, то це точно не та країна, яка потрібна українській державі і українцям. Пане Олеже, до вас запитання одразу, коротко, розуміючи, що у вас там також немає багато часу. Ми вже фіналізуємо нашу програму і ми задамо це питання усім нашим гостям. Яким, на ваш погляд, має бути розвиток подій і яким має бути майбутнє Донбасу? Ну, я думаю, що це в студії є проповідники формули Штайнмайєра, тому що те, що придумано в Росії і яке сьогодні представники української влади повторюють, і зупинити яких зумів тільки український нарід, який вийшов на вулиці, добровольці, бійці АТО, бійці операції об'єднаних сил, просто звичайні люди. Тільки вони змусили українську владу почати говорити зовсім-зовсім по-іншому. Тому що створити, і це проповідники створення російського анклаву, який нам хоче заштопорити наш рух до Євросоюзу і до НАТО, ніколи в житті ми з цим не погодимося. І нас точно є більше. І нас є більше від заходу до сходу. І в столиці, і в будь-якому маленькому містечку чи селищі. Тому вихід є дуже простий. Україна буде відстоювати українські інтереси. І Україна буде жити нашим європейським, євроатлантичним курсом. Як би це комусь не хотілося. Тому що ми сильна держава, і ми за себе постоїмо. А скажите, пожалуйста, а ви воювали? Ви лично воювали, брали в руки оружие? Просто ви всіх учите, кому брати в руки оружие, кому не брати. Ви лично в руки оружие брали, или у вас какой-то билет, освобождающий вас от каких-то обязанностей? Бачите, як ви зразу заговорили, ви навіть вже на українську не можете для близорукості. Я можу з вами спілкуватися українською мовою, але я це не буду робити принципово. Олексенюк, тому що ви мене примушуєте спілкуватися українською мовою, а це моє право. Це не право. А коли я буду на державній службі, я буду спілкуватися українською мовою. Це не право. Просторі ми будемо ставити вас на місце. Пускають конференції, особа відповість, вона воювала чи ні? Дайте відповість. Ви воювали чи ні? Ви повчаєте інших брати у руки автомат Калашникова та іншу зброю. Ви воювали чи ні? Там, де від мене залежить моя ділянка роботи, повірте, що я її зробив добре. І я переконаний, що чим менше таких, як ви, залишилось в Україні, тим краще і добре я робив свою роботу. Ідемо далі. Пане Олеже, дякую. Народний депутат України Олег Синютка під час бойових дій. Олег Синютка був головою Львівської облдержадміністрації. Це я вам відповідаю. Він не воював, він воював. Він воював, не воював. Я кажу, Синютка під час війни не воював, він варував. Ну, і за це його Петро Порошенко, мабуть, до списку свого взяв, так? Так чи ні? Ну так було чи ні? Я просто хочу зрозуміти для себе. Справа, то все. Я розказав би вам, як ми будували фортифікаційні споруди на території Луганської області, там, де була наша ділянка від зони відповідальності. І як ми стикалися з тими людьми, які нам допомагали, і з тими людьми, які, на превеликий жаль, шкодили. І багато речей би розказав і про мобілізацію, і про постачання Збройних сил, і багато-багато інших речей. А варуєте ви, і на превеликий жаль, ну, дуже часто і дуже багато. А ми це обов'язково зупинимо. Він повчає інше. Оксана Юринець. Ви знаєте, я хочу нагадати тут гостям, бо, напевно, вони про це не знають, але з 14-го року, коли наші Збройні сили були змушені їхати на схід і захищати. Це 80-ка, 24-та бригада, 3-й батальйон «Воля», батальйон «Львів». Ми тоді, депутати обласної ради, їхали і допомагали їм. Ми їхали в Харківську область. На жаль, саме тоді я відвідала і Луганську, і Донецьку область. Але це було, слава Богу, тоді ще біля кордонів України, а не на лінії розмежування. І я вам скажу, що з цього часу змінилося дуже багато, тому що насправді градами
тоді закидуючи вбивали українців, і сьогодні понад 300 героїв лежать на полі почесних поховань. Тому війну ми відчуваємо так само. Але що зробила, наприклад, Львівська обласна рада? Ви знаєте, що в нас є програма «Львівщина-Луганщина». Що ми розуміємо, що ми не можемо сьогодні, можливо, вас переконати, старших за вас, але діти, яким 5, 10, 15 років, з ними треба працювати і показувати їм Україну. І де русифікували? Тому моїм завданням було, передати туди книжки спеціалізовану літературу для переміщених, внутрішньопереміщених вузів, так? Які знаходяться в Сєвєродонецьку. Потім вже з комітетом євроінтеграції ми їздили, і в Вінниці знаходяться, і в Сєвєродонецьку знаходяться різні вузи. Спеціально виключно українську, сучасну, ну, в нас було прохання кілька контейнерів передавати не якусь там списану російську, та технічну, а і, власне, українську. І я вам скажу, ми сьогодні з ними далі листуємося, тому що там є питання, наприклад, дружківці по училищу. Не є в цьому річ. Є в тому річ, що ми вже тоді розуміли, що ми мусимо спілкуватися і намагатися інтегрувати. Те, що було втрачено понад 25 років. Просто, щоб ви розуміли, можливо, це не виходить в ефір, і це не поговориться публічно, але вчителі і української мови в тому числі, і діти, які мають можливість їхати, наприклад, в Хорватію чи в Польщу, зараз бачити цей Європейський Союз, у них буде інший вибір і буде інше бачення. Вони пишаться тим, що вони українці. Їм треба допомогти. Так. Це, напевно, єдина програма в Україні, яка є Львівщини, Луганщини. Але вона є, щоб показати і зрозуміти, що ми тут робимо. Щоб нас тут не малювали. Пані Оксана, коротка, зовсім коротка пауза. Ми не завершуємо наш ефір у соцмережах, де нас дивляться тисячі людей, але мусимо завершити наш телеефір на телеканалі «Еспресо». До зустрічі наступного тижня о 19:15. В соцмережах залишайтеся. Буквально за мить продовжимо дискусію в нашій студії. А потім вийти з плакатом і сказати «Путін, введи». Так. Розумієте? Так от, коли мені розвідники повідомляють з Луганська і кажуть, що установили на школу ЗУшку, так, то вибачте, то куди ви чекали, що той снаряд має прилетіти? Так. З тієї сторони. То, значить, не ведіть дітей в школу, якщо ви бачите, що ЗУшка стоїть там. Чи гармата стоїть з дитячого, і купа відео є в Ютубі, як гармата стоїть на дитячому майданчику в садочку. То не ведіть в садочок. А що ж ви хотіли? Кричати «Путін, введи!» І він ввів. І він ввів, і ви отримали, і ми разом з вами отримали, вибачте, розвалений Донбас. Розграбовані підприємства, затоплені шахти, і ви зараз кажете, треба пред'явити. За що? За те, що ми виконали конституційний обов'язок? За те, що ми пішли захищати згідно Конституції? І це є основний закон, і він має юрисдикцію на все інше. Тому всі, хто взяли зброю, виконуючи Конституцію, вони не підлягають кримінальній відповідальності. А ті, хто взяв зброю від окупанта, ті, хто взяв зброю і направив її проти своєї держави, ті, хто кричав «Путін, введи», яка їм амністія? Можна вопрос? Пане Ігорі, просто можете нагадати мені? Ми дамо слово пану Черві, який давно вже хоче сказати, висловити свою пункт Конституції, статті Конституції. Чекайте, пан Черві, будь ласка, говоріть. Що можна застосовувати збройні сили проти населення України? Не звертайте увагу, говоріть. Хочу, користуючись нагодою, звернутися до студії, до всієї країни. Подивіться, яка страшна біда насправді насунула на нашу землю. Ми сьогодні в центрі там, Західної країни, у Львові, даємо сьогодні такий бенефіс отаким речам, даємо студію для того, щоб чути наступні речі. Вони сьогодні добровольчі підрозділи, добровольці, які прийшли на війну в кількості більше 40 тисяч людей, поєднують і кажуть, що їх треба карати так само, як ті підрозділи, які проти нас взяли в руку зброю і вбили, і продовжують вбивати наших бійців. Нам сьогодні, як ніколи, потрібно бути зрозумілими, наскільки російська пропаганда, наскільки їхні кошти. Проваджу. Бачите, чоловік йорзає зразу. Я йому кажу, російська, це таке, як воду святу полити на них. Да. Вони зразу почнуть йорзати. Ну просто їх вивертає, але елементарні речі насправді. Будьте, як ніколи, об'єднаними. Люди, які виходять сьогодні на Майдан, на вулицю, середовище, яке об'єднується проти того, зрозумійте, який серйозний ворог сьогодні проти нас.
Подивіться, як далеко, подивіться, як далеко вони зайшли насправді. Сьогодні ми по правді стоїмо над прірвою. Я про це й кажу. Я, чим швидше ми зрозуміємо, що ми єдині в цьому світі, тільки нам треба сподіватися на свої сили, на свої зусилля, тим швидше для нас прийде довгоочікуваний мир через перемогу і наш шанс в геополітичному світі мати свою державу. Сьогодні от просто натягнуті струни у військових, у людей, які волонтерами десятками тисяч приїхали на війну, допомагали, у людей, які сьогодні виходять і максимально себе стримують для того, щоб не хитнути ситуацію в країні, як ніхто дисципліновані військові, як ніхто дисципліновані добровольці, які кажуть, ми розуміємо, що він поруч стоїть танковими дивізіями, Путін стоїть ними. Він розуміє, наскільки отравлені ці люди в Донецьку, в Луганську, і як нам треба багато зробити, щоб це повернути назад, щоб мати можливість пробачити, повернути, інтегрувати. Все зусилля всієї країни повинно бути на це унаправлене. Прошу вас, будьте як ніколи зібраними, українці. Зрозумійте і відчуйте, подивіться ще раз цей ефір, подивіться ті слова, коли казав чоловік російською мовою про те, що тут божевільні люди в студії. Подивіться, як вони розділяють грамотно, як далеко вони зайшли вже в цьому. І зробіть, будь ласка, висновки. А до цих людей, звертаючись, я є з хлопцем в ефірі часто, вперше тут, оця натягнутість струни, вона вже максимально натягнута. І я дуже хочу, щоб ви це відчули і зрозуміли, і були дуже обережними в тому, коли ви кажете людям, які втратили, люди, на яких очах яких це було розірвано і розібрано все, говорити про те, що їх треба карати, бо вони добровольцями прийшли на цю війну. Ви можете погано закінчити. Ви знаєте, я кажу з точки зору українського законодавства. І з точки зору українського законодавства, ну, є стаття Кримінального кодексу. Ну, можна йому слово сказати, пожалуйста. Із цим нічого не зробиш. Є стаття Кримінального кодексу. Тому її треба або виконувати, або приміняти однакові умови і однаково робити до всіх учасників однаково. Аудиторія, розумієте? Я попрошу вас. Тобто є закон. Вас... Ми або живемо по закону і кажемо, що перша стаття Конституції не бреше, де написано, що Україна правова держава. Написано так в 260 статті Кримінального кодексу. І якщо, якщо люди там були обмануті, які щось зробили, ну, є, в принципі, механізм амністії. Два інститути в Україні можуть робити амністію. Або президент, або Верховна Рада. Або вдвох можуть це зробити і зробити амністію. Ну, це закон, розумієте? 260 стаття Кримінального кодексу. Ви можете її перечитати. Ну, і все. Пане Олександре, ви чули, як реагувала студія на ваші слова? Давайте військовим дамо слово Тимуру Боротову, а потім Остап Дроздов. Дякую. Конституція є найвищим законом в Україні. Згідно Конституції, захист державного суверенітету, територіальної цілісності є обов'язком кожного громадянина. Всі, хто закликає до протилежного, одномоментно стають зрадниками України. Другий момент. Я дуже втішений в тому, що от мій побратим Зайдаров, Ігор Лапін, він визначив термін певний, але я хочу зараз про ці терміни зараз назвати їх всі, бо ми використовуємо не ту термінологію. Зокрема, дійсно, не сепаратисти, а колабораціоністи, тому що вони співпрацюють з окупаційною владою. Це ми просто звикли сепаратистами називати. Це не так. Це колабораціоністи. Другий момент. Проведення інформаційно-психологічної операції щодо зіткнення нас тут всіх лбами, заведення до напруги і до накалу і заговорювання взагалі проблеми, щоб увесь світ отак дивився і хтось там з Москви показував пальцем, та подивіться, вони дурні там сидять, між собою не можуть лади дати. Тобто ми просто маємо саджати тих, хто є зрадником, і це має виконувати органи відповідно правопорядку. Є закон, є конституція, вона найвищий закон. Є зрадник, нема питань, до побачення. І говорити тут маємо про те, як ми маємо захищати нашу державу і як наближати нашу перемогу кожного дня, кожної секунди, кожної хвилини. Дякую. Зрештою, в більшості наших програм ми саме... Пане Олександре, дайте мені слово. Замовленості.
Пане Олександре, я скажу, а тоді будете ви говорити. Вас не чути зараз. Вас зараз не чути. У нас насправді була благородна мета, коли ми робили цю програму, тому що ми хотіли запросити сюди людей, які мають іншу позицію, і намагатися з ними поспілкуватися, їх почути, дати висловитися нашим гостям, які часто бувають на студії. І, звісно, що те, що ми чуємо, ми можемо це розділяти, не розділяти. Ми, журналісти, ми повинні також залишатися якимось відстороненими від цього, хоча в нас є своя позиція точно. Пане Олександре, ну, тобто те, що ви говорите, зрозуміло, що ну, є речі, які от, слухаєш, і дійсно ти таке саме чуєш з екранів російських телеканалів, коли це чуєш. Я, пані, мене виникають питання, чому ви цими термінами оперуєте? Упорую українськими законами. Що стосується Конституції, те, що сказав шановний пан, то я з ним згоден. Хто робить дії, насильницькі дії, проти от, суверенітету державного, територіальної цілісності, ті зрадники дійсно, ну, вам показали статті 110 і 109. Так ось, Мінські домовленості, про які ми тут почали говорити, і які насправді є єдиним дієвим шляхом до миру, в кінцевому підсумку, коли вони виконуються, призводять до того, що Донбас – це Україна, причому не тільки в якихось там лозунгах, не тільки в Конституції, а й по факту. Він підпадає під суверенітет влади, яка знаходиться в Києві. І хто виступає проти Мінських домовленостей, той саме виступає проти територіальної цілісності України. А що таке Мінські домовленості? Це що тут? Закон України? Абсолютно не закон України. Його не ратифікувала Верховна Рада. Це папірець, нічого не варто. Тільки я ще два слова про пана Геннадія. Він є офіційним представником громадської ради при Міністерстві окупованих територій. Тому це теж не просто люди. Ви їх можете, як вважаєте, за потрібне також називати. Але це є офіційні представники. Ми не запросили сюди людей, які... Факт, не факт. Це очевидно. Зелень. Про це говорилося. Пані Олександрівна, це ж зрозуміло. Напевно, не Мінські домовленості, а це є закон про тимчасово окуповані території, і ви хочете згадувати про особливий статус тих територій. Власне, якщо говорити про певний формат того, як може наступити мир, то цей мир може наступити тоді, коли будуть віддані всі підприємства, які, до речі, розграбували і вивезли в Росію, так? Єдине податкове поле, яке там має працювати, ви про це знаєте? Знаєте, так? Тобто, на лінії не розмежування, а на кордоні України, де був. Оці всі моменти відновлення, поки вони не відбудуться. Ви знаєте, я навіть хочу більше сказати. Знаєте, коли в Австрії були перші вибори після Другої світової війни? Вони були в 55-му році. Ну, окупована. Через 10 років після війни. Уявляєте? Окупована держава. Це завершена держава. Завойована і окупована держава. Ви про що кажете? Мінські домовленості – виборах... це не є документ, який профійований Верховною Радою. Мешканці Донбасу не обрали. Це є ніщо. Це є переговорна позиція. Ви не були депутатом Донбасу. Коли йшли російські танки. І це був єдиний способ зупинити їх, посадити під заяву. Можна питання Черню задати? Але це не документ, це не закон, що ми маємо його виконувати. Приїздивши туди. Можна репліку, давайте ми дамо Остапу Дроздову, а потім ви задасте своє питання. Остап Дроздов. А нас взагалі то зараз дивиться хтось? Так. Дивляться, так? Ми, то я, може, то скажу і може розкажуть. Піду, бо то вже вечір, і ми будемо говорити до ночі, хоча я можу до ночі говорити. Ми фіналізуємо. Дивіться, бачу, в мене, я не люблю... Я не люблю підмін понять, бо це є така найбільш злоякісна маніпуляція. Це коли ти отак ніби під виглядом правильного, так знаєш, раз і так підсунув щось таке схоже. Знаєте, воно тільки по запаху чути, що то не то. Я сьогодні і взагалі в останні там, місяці переконуюся, що ми не маємо відповіді на те, що нам робити з проросійськістю власної країни. От у Львові це питання стає дуже гостро. Я не беруся судити за якісь там інші міста, де, можливо, там вони трошки більше звикли до шансону, до Русні, до Скабєєвої, до Раша Тудей, до ОРТ. У нас все ну, далеко, ми вже це перейшли, ми вже далеко-далеко від цього пішли. Але насправді питання від того не, ну, якби не є меншим. Що нам робити з носіями відвертого проросійського такого тренду, які є всередині України, з українськими паспортами, з тризубами, які будуть казати про те, що вони також люблять цю країну, і вони абсолютно щиро кажуть, тому що це їхня країна теж. І в мене якби, основне питання, на яке я поки що відповіді не маю, я абсолютно буду чесний, я не знаю, як далі співіснувати з абсолютно, зараз уже з арифметичною більшістю людей,
які за вчорашнім опитуванням КМІСу 54% українців схвально і прихильно ставляться до Росії на 6-му році війни. Я коли подивився цю соціологію і подивився розбивку по регіонах. Захід, там 30 з чимось, ну от окей, то ще таке. Південь 65% прихильне ставлення до Росії. Схід, на території якого Росія потопталась найбільше, 87% прихильне ставлення до Росії. Раби. Я кажу, це є стокгольмський синдром, так, коли ти закохуєшся в свого гвалтівника, від нього народжуєш дитину і потім ще цьомаєш, ще любиш. Це такий момент, коли ти, от розумієш, такий мазохізм, національний мазохізм, який може бути лише в істоті без отого первня, я другий раз сьогодні це слово вживаю. І мені вся ця історія взагалі, в принципі, от нагадує історію, яка мене абсолютно вбила, то кілька років тому було. На самому передку, як то кажуть, так? На самій передовій. Прото прийшов з тої території, ну якби з прикордонної території дідок, дуже гарний зовнішності, сказав, що він дуже любить Україну, і нашій дитині, 19 років було хлопців, чи 20, студент ще, дав 3-літрову банку з медом. Сказав, синок, ти собі вечірком там покушаєш. А там виявилася граната. І дитині відірвало півруки. Оце у мене весь Донбас, у мене є оцей 3-літровий слоїк з медом, де всередині граната. Так, вони будуть казати, що вони теж українці. Вони будуть казати, оця сіпарня, вона зразу прикинеться, зразу, що ні-ні, ми тут ні при чому, ми просто хотіли причекати. Ні-ні-ні, це просто перестрілка двох цивілізацій на нашій території, а ми так, типу, дивилися, от куди ця ракета полетить. Насправді, завжди, попри той мед, попри те, що буде заспокоювати і навіть буде підкупляти нас, все одно там буде засунута граната. Ірина Фаріон, тримала руку довго. Будь ласка, ваша репліка. Сьогоднішня наша передача заявлена особливий статус Донбасу. Так, здається, так вона називалась. Так от, панове, у цьому полягає основна проблема. Основна проблема полягає в тому, що 16 вересня 2014 року у Верховній Раді через безпрецедентний тиск тодішнього президента було проголосовано в дикий спосіб два закони. Перший закон про особливий статус Донбасу і другий закон про зняття кримінальної і адміністративної відповідальності з тих покидьків, які вже стільки вбили українців. Від року до року Верховна Рада, чи краще Верховний Тераріум, пролонговує цей закон. Дія цього закону вкрай небезпечного завершується наприкінці цього року. Я не маю жодних надій, що ці слуги чужих народів скасують цей закон взагалі. Ігор правильно казав, що Мінські домовленості – це жодний не є закон. Вони нас абсолютно ні до чого не зобов'язують. Це бізнесові тьорки між Путіном, тим Макроном і Меркель. Вони ділять між собою просто-напросто бізнес-інтерес. Для нас загрозою є те, що проголосовано у нашому парламенті. А у нашому парламенті є те, про що говорив Остап. У нашому парламенті є начебто діжка меду, в яку вкладена гармата. Тому у нас є єдиний вихід, панове, шановні. І він у нас буде. Масовий, згуртований вихід на Майдани. Ми не скоримося ніколи. Пане Геннадію, ви хотіли задати запитання Комбату Червню, будь ласка. Питання і репліка буде. Во-первых, я поддерживаю, когда вы говорите о Майданах в плане своего общественного процесса, который вам гарантирован Конституцией, но если вы собираетесь хоть миллион человек, хоть 100 тысяч, это ваше право, пожалуйста, делайте. И никто вам плохого слова об этом не скажет. Но главное не нарушать статьи Уголовного кодекса во время этих массовых мероприятий. Очень важно понимать тем людям, которые организовывают эти массовые мероприятия и зазывают людей, что люди в большом количестве не так контролируемы, как хотелось бы. И всегда могут прийти люди, которые могут устроить провокацию. Да, мы уже це 100 раз проходили. Але ми пам'ятаємо, що Україна якраз і відрізняється від нашого північного сусіда, що в нас народ робить державу. Уважаемый ведущий, можно народ захотів, зняв президента. Поставив іншого, не получилося. Знімати іншого. Червень. Не вересень. Вибачте, прошу пробачення. У вас вересня була історія, у вашого колеги. Геннадій, задавайте питання. Іюнь. Шановні пан, я вибачаю. Я розкажу про вересень.
Вони ж щелепа не та, вони ж сказали. Та щелепа не та. Головне, що я її розумію, українську мову. Я от хочу, ні, я хочу, можна я спочатку, можна по очереді, я спочатку скачу все-таки обратити на дуже важливий момент студії, на який багато не обратили увагу. Перший вопрос. Не первый вопрос даже, а пояснение. Вы немного задержались. Я верю, что по объективным причинам это нормально. Дорога, пробки, все что угодно может быть. Не, с Киева ехал. Вы же постоянно до формата нет, самого. До формата, да. Вот. Когда... Затрималась людина, ехал в Киев. Когда человек, который задержался, он был не совсем в курсе всего, что происходило в студии. А мы, к сожалению, не придерживались регламента и тех тем, которые запланированы в этой студии. К сожалению, к моему стыду в том числе. Поэтому, когда... Зашла речь об амнистии, я хочу вам кое-что пояснить. Когда речь зашла об амнистии так называемых боевиков, боевиков ЛДНР, так называемых, и люди сказали, по-моему, пан Лапин сказал, что они брали в руки оружие, значит, их обязательно жалеть никто не должен. И они взяли его незаконно. И Александр Семченко, как правовед, как юрист, доктор политических наук, взял, просто уточнил, что и добробаты в нужный период для страны, когда другого выхода не было, тоже получили оружие с точки зрения закона, закона незаконно. Законно на, по Конституции. На тот, ну, сейчас, можно я закончу? На тот момент. И когда вы... И на тот момент, и на той момент також. И вот когда вы говорите, что у вас натянута струна, поверьте, я несколько раз с вами в эфире встречался, я вижу, что у вас натянута. Вот лично по вам, вы не тот политик, который лишь бы говорить языком и набивать все рейтинги. Я по вам лично вижу, что вы как мужчина, то есть у вас это болит. Я вам сейчас не... Ну, это не лезть, поверьте мне на слово. Но я хочу сказать на ваши угрозы. Если наступит момент, когда вы сможете поднять, не дай бог, руку на нас, таких же украинцев, граждан Украины, и не дай бог, сможете... захотите противопоставить с точки зрения силового какого-то блока, то поверьте, у нас тоже много единомышленников. Пане, и поверьте, а нормальные мужчины будут отвечать. И не надо угрожать. Я вас прошу, пожалуйста, разберитесь в ситуации. Так сначала. Так вы нам стати угрожа в этой студии? Я не могу. Просто разберитесь в ситуации. Кто потащил? Там не было угрозы. Просто мы не боимся, я вам точно скажу. Я не боюсь. Так он вас кличе стати разом з ним. А насправді, ви знаєте, а я все, ну, та це ж очевидно, тут як 2 на 2. Це що пізніше, дядя, який ну, тільки працює на москвофільську, москальську аудиторію, записав пізніше влог і сказав, що ви знаєте, та взагалі пахне гражданською війною. Та в нас люди один на одного зараз підуть. Вони нам тюхають тему громадянської війни, і вони от сидять тут, внутрішні. І в них он тут за спиною, у них думка, собратія, братовбивча війна, значить, це граждани одної країни. Це все лягає повністю в ту доктрину Путіна по оприлюдненню війни, як громадянської війни. Тому, ну, то... Пане Геннадій, поки це читається, перед тим, як вам відповість, червень, боєць, пане Геннадій, а вас болить? От ви казали, вас, я відчуваю, що пана бійця... І в мене теж це болить. По-іншому. А що це? Я втратив. Я потерял одного родственника, я потерял не одного друга, которого убили. Вот, кто? Который, кстати, воевал, который воевал. Вони за кого воювали? Вот, за ВСУ воевал. У меня один из лучших друзей в Днепропетровске был, я не буду называть, какой командир и чего, живет сейчас в Днепропетровске, 2,5 года отдал фронту. Один из лучших друзей. Слово «друг» для меня не просто пустые слова. Вот, я не хочу называть его фамилию, чтобы, не дай бог, ну, потом этим не манипулировали и так далее. Действительно, человек с почетом ушел. Да, он не герой Украины официально, но он 2,5 года в Горловке на передовой отстоял. Я точно пересекал периодически блокпосты, я его там часто видел. И поверьте, он к переселенцам относился нормально. Когда некоторые, подчеркиваю, недобропорядочные военнослужащие со стороны Украины, которых тоже мы знаем, такие есть, к сожалению, издевались тоже над людьми. Иногда тоже пытались их как-то подзадевать. А вы за кого? Так, а вы семья пары и так факты. Далее. Я сам это видел. А он нормально себя вел, и поэтому мы подружились с ним. Люди, казалось бы, с точки зрения нынешних понятий, казалось бы, разных идеологий. Хотя у нас идеология одна, независимая Украина, в тех границах 91-го года с тем же украинским Крымом. Поэтому, когда мне говорят, тупой вопрос, я на днях встретился с представителями свободы, мне говорят, чей Крым? Я говорю, ребят, ну у вас односложные вопросы. Я гражданин Украины, как может быть Крым для меня российский, если, во-первых, я гражданин Украины, во-вторых, я туда постоянно ездил отдыхать, вот, и я признаю аннексию Крыма. Как можно по-другому к Крыму относиться? Скажите мне, пожалуйста, если здравый человек, мы... Но. Так украинский это понятно и так. Ну, это же глупый вопрос, реально. Вот, я не понимаю, зачем... Ну, это нормально. Смотрите, по поводу языка. Да я вам скажу честно, в мирном Донецке до Майдана, до непосредственно боевых всех действий, которые вообще войны произошло, в мирном Донецке очень много людей общались на украинском языке. А чем Майдан тут? Тот же Николай Васильевич Удод, который сейчас первый проректор Донецкого национального университета Винницы находится.
Він постійно спілкувався українською мовою і на парах навчав і нас. І до Львова так само неодноразово. Ні, він теж. Так, протесту проти Майдану. О, він теж. Я говорю, чому він? Чим більше. Любое дійство визиває противодействие. Любое дійство. Так ви себе поводите як підлітки. То підліток себе так подобається. Чим більше нас будуть примушувати спілкуватися українською мовою, тим це не наступить навпаки ніколи. А якщо по-хорошому, по-нормальному, ми це можемо зрозуміти. Ми просимо поважати нашу рідну мову. Ми російськомовні громадяни. Так ми її поважаємо. Вам вже казали, не буває. Я її поважаю так само, як... Ми є. Ми вот вони є. Ви росіяни. Пане Геннадію, я поважаю вашу рідну мову так само, як англійську. Ви в Україну вилилися в 39-му році завдяки Сталіну. Можна тепер по очереді? Так, давайте тепер, якщо по черзі, то червню дамо відповідь. Так. Суфікс «енко». Ви українець, який говорить українсько-російською мовою. У вас тіло когота, голова курки. Одну хвилиночку, будь ласка. Ми втратили конструктив в нашій розмові. Другу годину поспіль. Дві людини. Будь-яку розмову з приводу того, що відбулося про Донбас, зводять про розмову про мову. Нічого іншого я тут не чую, тільки розмова про мову. Мова, мова, мова. Плюс підпускають якісь розмови про те, що, ну давайте, як то розуміти, там теж якісь люди, да, там є якісь люди. Коли ми звільнимося територією, ми будемо розбиратися зі статусом цих людей. Все, дякую. Наразі я вважаю свою місію завершеною. Дякую. Пан Червен, вам зовут. Можна? Можна? Дивіться, вже люди покидають, але це ефір нас ще продовжується. Дякую вам за участь в ефірі. Люди поспішають, можна зрозуміти, наша програма стоячи проводять героїв. Що відбувається? Людей можна зрозуміти. Наша програма мала тривати 2 години. Пан Червень, ну будемо вже потрошки завершувати. Але справді дякуємо нашим гостям за участь. Дайте пану Червню, ну будь ласка, давали вам багато, пане Олександре. Неодноразово будуть ще гостями нашої студії і будуть сидіти в цих кріслах, тому що ми готові тут в цій студії говорити про те, як нам жити далі і які мають бути реальні кроки. Сьогодні ми дійсно перевели все трохи в іншу форму дискусії. Можна? Репліку і питання. Дайте, будь ласка, я завжди його перебиваю. Я зі спини не бачу його. Не бачу. Будь ласка, вибачаюсь. Послухайте, дивіться, я людина, яка завжди, яка представляє велику кількість людей, які прийшли на війну, тобто людей, які там навколо війни були об'єднаними, були єдиними, тобто які мають якусь свою позицію, думку, завжди кажу про велику сильну країну, про відчуття завжди і важливість того, хто ти є насправді, і від того починається, що тебе чекає завтра. Я якраз хочу завжди об'єднати. Я та людина, яка завжди каже, що мова для мене має велике значення, бо я, і що я зрозумів на передовій, я бачу абсолютно російськомовного хлопця, абсолютно який слова не може сказати по-українськи на той момент, коли прийшов до мене. І з іншої сторони, і готовий був своє життя віддати за цю країну в 5 секунд часу. А з іншої сторони, я бачу україномовного, який в церкву ходить, б'є поклони так, що дзвони дзвенять, но краде цю країну, ніби живе в ній останній раз. Так, при тому вищій сорочці. Підтримую. Секунду, а то зрозуміло, зрозуміло. Але мене завжди, ти зі мною хочеш якось в протистояння війти, ти не кажеш... Хочу. Ні, секунду, ти кажеш... Я паную. Що, ти кажеш, що дуже багато людей проти того, як я до тебе кажу, і що ви не боїтесь. А ви це хто? А хто це ви? Ти говориш інші речі, ніж я? Ти не за те, що Крим, Донецьк, Луганськ, кордон зрозумілий. Ти не за те, що Російська Федерація вторглася в Україну, спалила в Іловайському котлі, в Дебальцево і далі продовжує це робити, фінансувати, підігрівати ззовні і всередині. Ти проти цього? Ну я ж про ці речі говорю. Ти мені кажеш, секунду, ти мені кажеш про те, що ти виходив на мітинг в Донецьку, і 4 рази. 4 рази ти виходив на мітинг Донецьку. То чому не було вас стільки, як в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, і ви допустили те, що там відбулося? Чому ви не взяли якусь зброю, як взяли сказати, в Одесі, чому в Дніпрі, так не було? В Харкові? Секунду. В Дніпрі вийшли після того, як побачили, що відбувалося в Донецьку. І люди поняли, що якщо вони масово не вийдуть, то тоді... Дійсно, случиться такий ужас, який вчився сценарій в Донецьку. Донецьк навчив Дніпропетровськ і тих людей, які живуть в Дніпропетровську, Дніпро в даному випадку. І ось, друже, ціна, що коли ти не відстоюєш своє, свій дім, то ціна, яку ти сьогодні бачиш кожного дня, і ми всі на це дивимося, настільки страшна. Пам'ятайте це і вважайте на це, тому що поруч Польща, Румунія, яка також каже, що це Львів наш. І Венгрія, і паспорти роздає.
Будьте уважні в цьому завжди і всюди. Воно поруч, і це гріється Російською Федерацією з тої сторони також. Тому будьте уважні і розумійте, наскільки ми маємо бути сильні, об'єднані, як ніколи. Тільки нам належить ця країна, ні кроку назад, тільки вперед і обов'язково переможемо. Друзі, я пропоную на цьому спічі завершити програму словами «Слава Україні!». Можна два слова? Дякую за цей ефір. Ми далі переможемо шукати компроміси і будемо їх шукати з Донбасом. Це був «Говорить Великий Львів». Дякуємо вам. Па-па. Героям слава! Дякуємо. Працювати в прямому ефірі, тому що є дуже багато запитань до наших гостей. Ось пані Оксана Юринець. Пані Оксано, на два слова буквально запитання від наших глядачів до вас. Пані Оксано, ви сьогодні тут чули, давайте вийдемо на світло, щоб нас краще бачили. Те все, що говорилося в студії, що начебто і формула вже не така погана, і підтримали її за попередньої влади, підписали. А от наші гості вас запитуються, наскільки це... Формулу Штайнмайєра, угоду. І гості нас якраз наші питаються. Сказати, тому що знаєте чому? Тому що вона тільки зараз почала реалізовуватись чомусь. А до цього чіткі позиції України, тобто національний інтерес, це є найважливіше, стояло завжди в пріоритеті. І тому я не знаю, хто там що був колись бачив, чи комусь щось здавалося. Станом на сьогодні є ситуація дуже небезпечна. І я, як голова парламентської делегації НАТО в минулому скликанні, скажу вам відверто, ми зробили все, щоб того не було, що зараз відбувається. Тому мені дуже боляче, наприклад, є речі, які там відведення, наприклад, інструкторів, там чи ще якась інша річ на догоду комусь там. Я на це реагую дуже активно. І, наприклад, коли слухалося в Лондоні питання санкцій, то я об'єднала так канадців, американців і британців, що не чекав зал, при якому вони всіма делегаціями проголосували проти. І наша делегація, яка сьогодні працює нова, я готова душити в обіймах всіх тих, хто має сьогодні доробити цю роботу, яку ми розпочали, не здаючи національних інтересів української держави. Інший спосіб, те, що зараз відбувається, так сталося, що сьогодні ти не можеш впливати прямо законами, чи ще в якийсь інший спосіб, намагаєшся бути небайдужим, давати ці поради і чітко показувати, яким чином і рухом треба рухатися. Тому те, що зараз відбувається, є певна зона відповідальності тих, хто взяв на себе ці повноваження. І от з них треба буде питати. Я готова звітувати за всі 5 років своєї діяльності, те, що було. За 200 законів, за 200 мільйонів в округ. І за ту міжнародну політику, яку ми вели. Дуже суб'єктно, коли Україна стала дійсно суб'єктом української політики міжнародної, глобальної, а не об'єктом. І я не хочу, щоб зараз Україну перетворили в об'єкт, на який будуть впливати. Тому та суб'єктність має бути збережена. І мені дуже важливо станом на сьогодні, наприклад, призначення посла в Сполучені Штати, щоб це була людина, яка вирівняє ситуацію з виборами, з Байденом, Трампом і всіма іншими речами. Мені дуже важливо, щоб інші важливі законодавчі ініціативи стосувалися на незлиття держави. Сьогодні треба коментувати новий закон про стукачество, так званий, який був прийнятий. Про реформу суддівську, яка може завести в колапс, оце треба сьогодні на часі дуже важливо говорити, тому що ми маємо зрозуміти, та державність і ці 5 років суб'єктності коштували так само дуже дорого. Оксана Возняк вас запитує, це ви мали можливість бути в ефірі «Говорить Великий Львів» сьогодні і чули все те, що тут говорили представники з Донецька. Які ваші враження і чи цей ефір не став ще більшим каменем? Ні, я сподіваюся, що все ж таки червень переконав сусіда напроти, все ж таки стати проти російського агресора разом з ним до бою і захищати свою землю. Можливо, більше переконливою своєю історією життя і своїми вчинками. І я думаю, що багато хто з тих хлопців, який пройшов власне цю війну на Сході, може сьогодні тих, хто десь в них прокинутись і достукатись до того, що це їхнє українське, яке вони мусять і зобов'язані захищати. Ви знаєте, я думаю, що вони точно не захочуть сісти під прапор Росії, коли вони будуть представниками десь за кордоном. Ми сьогодні, абсолютно українська делегація говорить там англійською або французькою. Інколи ми виборюємо право говорити виключно своєю мовою. І це є право кожного народу. Будучи в Комітеті євроінтеграції, я вам скажу наступне, що інтеграція
інші суспільства, в інші формати. Ти мусиш нести свою культуру, свою мову, свою традицію. Це те, чим тебе ідентифікують. Про це треба не забувати. Але сьогодні є дуже багато домашнього завдання, яке необхідно виконувати нам, добре роблячи свою роботу, кожному на своєму місці, сплачуючи податки, дбаючи довкола за своїм суспільством, дивлячись, що тут відбувається. Можливо, ставати здоровішими, сильнішими, тренуватися, тому що ми розуміємо, що дійсно наша безпека, наша оборона держави в наших руках. Дякуємо вам, дякую, що були в нашому ефірі. От ми бачимо, є ще пані Ірина Фаріон, і ми попросимо пані Ірину, підійдіть, будь ласка, до нас, зробіть нам таку честь, вийдемо на світло, тому що наші глядачі дуже люблять, коли в нас в ефірі. Ну, звісно, що є трошки і різні думки, але от є питання, які я вважаю дуже цікаве, запитує Назар Мотрук, питання до пані Ірини Фаріон. Чи є в нас в країні програма про по українізації України? І хто її має написати, якщо її немає? О, концепцію мовної політики було написано ще в часи Ющенка. І Ющенко за 10 днів, здається, до своєї відставки цю концепцію мовної політики ухвалив. Це прекрасна концепція, вона в нас є, і її треба втілювати в життя, але для цього немає сили у парламенті, щоб вона набула чинності. Тобто в документі у нас чудових прекрасно, але у нас немає влади, яка буде їх втілювати в життя. Це дуже насправді прикро, але тут логічне запитання. Дивіться, в кінці своєї каденції, я так розумію, пан Ющенко підписав. Він не тільки це зробив. Він... А він і в кінці надав статус героїв Шухевичу і Бандері. І в мене просто логічне запитання. Коли ми мали президента, який відстоював українську Україну, він це все робив поспіхом. Під кінець. Тому що в нього не було на це моральної сили. Розумієте, в політику у нас не йдуть сильні люди, йдуть неймовірні слабаки. Сьогодні в студії також звучало те, що ми війну не назвали війною, тому що на нас тиснули. Вибачте, хтось би знайшовся такий, який би, до прикладу, на мене натиснув? Ну, то я даю ногою в зуби, і на тому тиск закінчується. Значить, вони не витримують того тиску, бо вони є слабкі. А чому вони є слабкі? Тому що слабкі ті, які приводять їх до влади. Тобто основний посил українському суспільству. Ставайте сильними. Чи терпіло би польське суспільство влади, яка йде всупереч польській мові, польській культурі, польському інтересу. Сьогодні Польща демонструє чудо зростання економіки. Вона посідає сьоме місце в Європейському Союзі за зростом економіки. Її Інститут національної пам'яті демонструє цілому світові, що на догоду космополітизмові і глобалізмові, який панує в Європейській Унії, Польща не піде ніколи. Тому ми їдемо на заробітки до Польщі. Не поляки їдуть на заробітки до нас, тому що вони мають силу всупереч усьому, і вони для нас сьогодні мають бути прикладом для наслідування. Далі візьміть приклад Угорщини. Угорці приспокійно заїжджають на Закарпаття, завантажують у автобуси сотні людей, і ті сотні людей з подвійними паспортами ідуть, голосують за кандидатів, які потрібні шовіністичні Угорщині. А Україна не просто не є шовіністична, Україна не є націоналістичною державою, у цьому полягає її найбільша трагедія. Власне, тоді, коли Україна стане націоналістичною державою, вона буде втілювати в життя програму повної і абсолютної беззастережної українізації. І тоді ми не будемо закінчувати так, як закінчував Скрипник, який стрілявся, як закінчили вони Шумського, якого викинули, як застрелився Хвильовий, а потім порозстрілювали всіх решта. В нас просто немає іншого шляху, я це публічно до всіх заявляю, як стати націоналістичною державою. Бо ми маємо яскравий приклад і з боку Угорщини, і з боку Польщі, і з боку Чехії. Весь світ націоналістичний. І цей світ категорично не хоче, аби в центрі Європи народилася ще одна націоналістична держава, тому що вона для них є дуже потужним конкурентом. Ми надзвичайно пасіонарна нація. У нас дуже сильне пасіонарне ядро. Подивіться, у нас зародився вже третій Майдан. Це просто так не розсмокчеться. Це майже як вагітність. Ми вагітні новою ідеєю боротися за свою землю, як жінка, яка ніколи не віддасть своєї дитини. Розумієте? Тому потрібна ще оця кількість, більше, щоб ми ставали якісно сильнішими. А якісно сильнішими ми можемо ставати тільки через ідеологію. А ідеологія, яка рятує країну? Націоналістична. Націоналістична, але чомусь її не впроваджують в школах і не вчать з перших кроків разом. Пані Ірино, хто винен в цьому?
Так знову ж таки, власті, кого в нас обрали за міністра освіти? У нас за міністра освіти обрали представника Народного фронту. Про таке поняття, як політична партія Народний фронт, вже навіть не пам'ятають, я не знаю хто. Ну, всі забули про те. А особа, яка представляла цю партію, очолила унікальне освітнє відомство. І головне завдання було цього відомства забрати з голів молодих людей не синьо-жовтий прапор, бо вони вже з тим не можуть дати ради, а забрати який прапор? Червоно-чорний. Тому попередник Лілі Гріневич Сережа Квіт, так, який вчився в одній з двох російськомовних шкіл у Львові, так, а народився в Ужгороді, видав наказ про необов'язковість української мови і історії України у вишах. І що ми сьогодні маємо? Зокрема, я у своїй рідній політехніці. Сьогодні я довідалася, що істориків наших масово викидують і скорочують. Що кафедра української мови опинилася під загрозою звільнення щонайменше третини викладачів, тому що нам зменшують навантаження і забирають українську мову. Ось вам відповідь на запитання, яких міністрів приводимо, таке й маємо. Тепер у нас взагалі унікальний міністр Ганя Новосад, яка робить в одному тексті 15 помилок. Але ще її заступник є фантастичний, який вчора заявив, Єгор, дуже інтересне названня, Стадний, ще цікавіше прізвище. Він заявив, що тепер ректора не колектив має обирати, що ректора мають визначати в Міністерстві освіти. Ви собі уявляєте? Не я маю проголосувати, хто має бути моїм ректором, а з Міністерства освіти мені мають накинути підлеглу їм людину, яка з валізочками буде зелінь їм носити. І то більше, ця істота, яка курує вищу освіту, заявила, що в школи зовсім не обов'язково йти з педагогічною і психологічною освітою, розумієте? Тобто до школи може прийти будь-яка людина з вулиці. І що ця будь-яка людина з вулиці буде говорити? На сьогоднішньому етері ми почули багато чого. Пані Ірино, наші глядачі дуже часто вам пропонують стати міністром освіти. І пишуть, Ірино Фаріон – міністр освіти. Щоб Ірина Фаріон стала міністром освіти, треба проголосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не в кількості 37 осіб, а в кількості, ну, щонайменше 200 осіб. Тоді ми будемо шукати коаліцію, тоді ми знайдемо 226 голосів і проголосуємо за уряд, в якому буде Ірина Фаріон як міністр освіти. Готові? Так, звичайно. Але дивіться, є ще один нюанс, запропонували наші глядачі, щоб коли Донецьк і Луганськ повернеться в Україну і буде мир на цій території, вам посаду там, але не можуть оприділитися, міністр оборони, міністр охорони правопорядку чи міністр освіти. От якби вам дали вибір, яке міністерство чи то відомство ви б очолили саме на цих територіях? Знаєте, Бісмарк казав, що там, де програв учитель і священник, там зайшов окупант. Отже, туди треба заходити з високою просвітницькою місією. І мені здається, це найважливіше вилікує, додасть сили і інтегрує в українське суспільство. Після того, звичайно, коли їх звітам сепаратизм буде вибитий у найжорстокіший спосіб і коли жодною мірою не буде задіяний закон про особливий статус. Бо закон про особливий статус – це легітимізація влади окупантів. Дякуємо вам, що були з нами в ефірі. Нагадаю, що це був проект «Говорить Великий Львів». Сьогодні ми намагалися почути Донбас. Чи почув Донбас Львів? Запитання для вас, глядачі. Дивіться нас і далі. Ефір щочетверга о 19:15. Дякуємо, що були з нами.